належним чином завірену копію паперову, а терміни на оскарження вже сплили. Тобто, вчорашня справа буде. От зараз вона буде. Але вони трошки будуть взаємопов'язані, тому що рішення, яке сьогодні ухвалено, не підлягає оскарженню, ляже зараз в основу визнання протиправності ЦВК. Леночка буде платити. Що сьогодні, можна ще раз, Максим, вибач, можна ще раз для, я не встиг включити, да. Сьогодні був ще якийсь суд. Через 10, так, да, давайте, да. Я вам там піду, вам розказую. Та можна тут, хто ще не чув. Значить, був суд з приводу діяльності Леночки та протиправної бездіяльності ЦВК як такого. Тому, як затвердженням представника ЦВК, я є єдиним кандидатом в кандидати або єдиною особою, яка не отримала в паперовому вигляді копію постанови, передбаченої законом України про вибори президента України. Тобто всім видали паперові копії, мені не видали. Притому представник ЦВК повідомив, що саме вони вирішують, кому видавати в перший день, кому другий, а кому в п'ятий день. Це твердження було хибним і не встояло в суді. Також представник ЦВК повідомив наступне, що аби я прийшов 7 числа, я б отримав безперешкодно копію постанови без всяких заяв. А оскільки я прийшов 9 і 10, то я маю, на думку суду першої інстанції, очікувати 30 днів, а на думку, згідно відзову, 5 днів, згідно закону України про звернення громадян. В будь-якому випадку кандидат, потрапляючи в таку пастку, не має можливості оскаржити. Дійшли, розкопали всі формулювання по закону і визначили, що ЦВК не має, на нього не покладено законом або Конституцією обов'язка надсилати пошту. Єдина вимога, яка є згідно чинного законодавства, це видача наручна. Особисто наручна. І для того, щоб видати, застосовується безліч засобів. І фельд'єгерський зв'язок, телефон, телеграф, електронна пошта, кур'єр, який особисто доставляє таку важливу документацію, так? Але що цікаво, значить, з'ясувалося. Я думаю, що для людей, платників податків, буде цікаво. Представник ЦВК стверджував, що ЦВК працює в цілодобовому режимі, абсолютно всі працівники знаходяться на місці і вихідні, і в святкові дні. Коли був суботою в неділю, всі кабінети були закриті, було лише 3 охоронця і було 3 бабусі, які казали мені: «Уходьте, приходьте в понеділок, нікого нема». Тобто, слід запросити табель робочий, хто куди приходить, тобто їм нараховуються зарплати, премії, а нікого немає ні в суботу, ні в неділю. Суд задав питання: скажіть, будь ласка, а що ж заважало, коли всі були на місці, всі відділи працювали, видати йому 9 числа копію ухвали? Я не знаю. 10-го що заважало? Я не знаю. Значить, найцікавіша обставина цієї справи наступна. В суд надано доказ надсилання голосному Максиму Ігоровичу відзиву на позов, згідно поштового відправлення, яке так само не має ні скільки аркушів, ні скільки ваги, але сьогодні вони перевершили саме себе. Вони долучили чек, що поштою відправлено о 13:30. Все круто, але справа почала розглядатися в 12:00 і дослідження цих доказів було в 13:00. Тобто ще півгодини було до відправлення, а вони надали ксерокопію чеку, що вже відправлено. То ви розумієте, масштаб унікальності ситуації. Тобто суд в 13:00 дивиться доказ про те, що мені вже в 13:30 відправлено. Просто кажучи, ліпа. Значить, ліпа позовні вимоги голосного Максима Ігоровича щодо ЦВК про визнання протиправної бездіяльності в цілому, задоволені в повному обсязі, реально в повному обсязі, всі судові витрати покладені на відповідача. Постанова 6-го апеляційного суду скасована в повному обсязі. Тому це перша перемога і перша ознака дискримінації, тому що ЦВК визнав, що я є єдиний кандидат, який з незрозумілих причин і досі не отримав в паперовому вигляді належним чином завірену копію постанови про відмову. Цікава штука була, це наостанок, задаю питання, скажіть, будь ласка, в вашій же постанові написано, що ви маєте її негайно оприлюднити на офіційному сайті ЦВК. Тобто, мова йде про оригінал, а оригінал має мати підпис та гербову печатку.
Ні, ми тільки текст публікуємо. А де це сказано? Ким це сказано, що це тільки текст? Тобто в самій постанові написано копію цієї постанови оприлюднити на сайті. А копія складається з місця проголошення, підпису голови ЦВК та печатки. Через 10 хвилин ми отримаємо цю унікальну постанову і перейдемо до найунікальнішої справи цих перегонів. Я вважаю, буде дуже цікаво, тому що до початку розгляду справи по суті, оскільки ми спираємося виключно на Конституцію України, я здав до канцелярії суду заяву клопотання про визначення конституційності норми в 2,5 мільйони гривень, яка передбачена в законі України про вибори президента України, Конституції в цілому. Єдиним доказом, який я зазначаю в клопотанні, це закон України про державний бюджет на 2019 рік. Подивимося, тому що згідно діючого законодавства ми маємо надати таке клопотання на будь-якій стадії. Зараз буде чергове судове засідання буквально через 10-15 хвилин. По цій справі це перша перемога, яка чітко в судовому порядку довела протиправність дій ЦВК в цілому, тобто протиправну бездіяльність. Там велика купа людей, велика купа чиновників різного гатунку, які не спромоглися видати мені будь-що. До речі, останній довод представника ЦВК був такий, що Голосний все спотворив і набрехав. Він не був вчора в ЦВК, ніяке відео не знімав і ніякий пост в Фейсбуці не публікував, тому що ЦВК уважно слідкує за публікацією Максима Голосного в Фейсбуці. Я сказав, що якщо суд хоче дослідити Фейсбук Максима Голосного, щоб я надав відповідні докази, то за бажанням суду я включу телефон і в мобільній версії покажу відео, де я знімаю коротеньке відео в фойє і зазначаю ті телефони, які мені надали. Сказали, що такого не може бути, Голосний все бреше, і нічого він не знімав, і в ЦВК не ходив. У мене все. Так, можна питання? Да. Так. Ну, я це правильно зрозумів, можна простими словами? Тобто ти подав ще один позов на непризнання на статті про заставу 2,5 мільйони нелегітимною і незаконною, так? Да? Ще буде один позов в суд? Перше, це те, що сьогодні розглядалось, це протиправна бездіяльність ЦВК, яка полягала у ненаданні мені станом до сьогодні копії ЦВК. Мені, по суті, це не понятно. Було, що оскаржувати. Я фактично зараз в суді, який відбудеться 18.30, оскаржую роздруківку з ЦВК. Все. Взагалі-то мені могли взагалі відмовити. Сказати, хлопчик, а що це таке? Ким воно завірено? Що це за весела картинка? Що ти приніс до суду? Але суд, беручи до уваги цю складність ситуації, особливий період виборний... Вибачайте, це ваше. Вітаю, друзі. Добрий вечір всім. Ну от, я вже на місці. Як обіцяв, прийшов знов на суд, показати вам події, що далі буде це судове шоу за участю Максима Голоснова і Верховного суду, відповідач ЦВК. От. І зараз вже запрошую до суду. Зараз я проходжу. А що, нас не пускають вже? Вчора була інша процедура. Сьогодні вже інша процедура, сьогодні вже реєструють, там перевіряють документи у вільних слухачів. Хоча перевіряли документи вже на вході, коли заходив на через рамку такий великий такий паркан залізний, перевіряли документи. Зараз зараз якась дівчинка, розпорядник щось перевіряє. Ну, документи вже на вході в зал судовий. Це секретар суду. Ну, секретар суду. Ну, дві лінії контролю. Тіло секретаря поставили. Фейс-контроль, я в клубах нічних. Да, хочу пускаю, хочу не пускаю. Чому, непонятно. Добре. Документи ще давали? Ну, от тож, да. Можна ще 20 баксів додавати? Деньги не треба здавати. Ви ж деньги ще здали, я маловато. Та ні, але вже 662 постанова вже. Група підтримки Максима Голоснова. Ви виграли, за такого перший раз я слышу.
Друзі, чекайте, зараз почнеться засідання. Ну, ви вже зараз нас запустите, сподіваюся. Я зауважу, що змінюється порядок. Диви, вчора ми заходили в іншому форматі. Хоча всіх перевірили. Тобто сюди запустили люди за особистим посвідченням. Зараз придумано формулу реєстрації додаткової для потрапляння в зал засідання. Як думаєш, для чого вони роблять? Зараз нас переписують наші дані знов. Для чого? Ну, щоб вказати нам на наше місце. Понятно, коротко і по суті. Баранів рахують по головах. Чорт, я не баран. Я теж. Барани. Ну, я так розумію, якщо ми зараз свої документи не дам, вони не мають права мене не пускати. Не мають права. Тобто, вони повинні мене пустити в будь-якому службі. Ми маємо запитати, хто, на якій підставі запровадив додаткову реєстрацію, згідно якого статті, якого закону це нововведення є. Слово, це секретар засідання, вона повідомляє суду, потім хто з'явився і на підставі чого встановлює. Так, не питання, але вона сказала, всі реєструються. Ні, сторони. Ні, вона виповнює. Сторони, зрозуміло, це повідачі, так. Вільнюсу хочу, не повинні. Якщо це якась помилка і ніякої додаткової реєстрації на вході в зал судових засідань не буде. Друзі, нам в черговий раз вказують наше місце, що ваше місце вже перераховано. Ну, щось подивимось. Це другий день. Кажу, на чиї має бути. Ну, на стороні перевача чи відповідача, на стороні суду. I'm working? Oh, yeah. I'm working. Суд працює. Це на Facebook. Facebook, я. Facebook. 2 часа подав, завтра вже на 12 роздачах. Лайф. Віка, ти знов приїхав з Житомира, я вибачаюсь, можна перебив? Так, Житомир приїхав сьогодні спеціально, так? Так, навмисно приїхали, Петром. Не жалкуєш свій час власний? Ні, в цьому випадку ні, тому що ми повинні відстояти свої конституційні права, і те, що робить зараз Максим, це те, що ми повинні були робити на протязі всіх 27 років незалежності України. Ну, точніше, з 96-го року, з дати прийому конституції. Бо свої права ми повинні відстоювати. Коли ми будемо розуміти, в чому наші права, ми будемо розуміти, що ми повинні робити і як ми повинні жити. На сьогоднішній день закони влада приймає з порушенням Конституції, тобто з порушенням наших прав. Так що відстоюємо свої права, підтримуємо тих людей, які борються, системно борються з системою. Від того життя наших дітей буде краще. Все залежить тільки від нас, все в наших руках. Так що, люди, будьте свідомими і ставайте громадянами. Перше прочитайте хоча б Конституцію, хоча б перші дві частини, і ви зрозумієте, наскільки вас обділяє влада. Дякую. Да, тебе теж. Друзі, ну так от, простими словами, Віктор Котвіцький, активіст з Житомира, сказав, як треба боротися за свої права. Тут нема чого додати, я тільки плюсую і долучаюсь до його слів. Так. Тобто чекайте, зараз буде... Вітаю. От. Зараз чекаємо секретарка суду. Пішла. А ми чекаємо. Можна вам потиснути? Я п'яний, я приїхав за 40 хвилин, але ви знаєте... Дмитро, найголовніша інтрига сьогодні судового засідання – це надання оригіналу постанови ЦВК. Тому, як станом на минуле засідання, ЦВК принципово не виконало ухвалу Верховного суду, не надало оригінал постанови про відмови в реєстрації кандидатом на розгляд суду. Тобто зараз будемо дивитися, як це буде виконано, яким чином виглядає оригінал, яким чином виглядає копія. Тому що, ну, насправді ж, я оскаржую лише те, що було викладено на офіційному сайті ЦВК. Інших документів, навіть копій, мені не надходилось і не надавало. Хоча, аби було бажання надати мені копію, в будь-якому судовому засіданні першої або другої інстанції нічого не заважало прийти і сказати: «Шановний, ось вам копія про відмову, те, що ви просите всіх». Ні, ми телефонували,
А вона і не бере слухавку. З яких номерів? Я не знаю, хто телефонував. Ну, я можу тільки здогадуватись. Я говорю, Леночка, ну, не зрозуміло, хто це телефонував. Зараз наразі представник ЦВК щось там сховався. Ну, нехай сидить. А він прийшов, да? Так. Сьогодні він прийшов. Вчора втік, там прийшов, дав документи і втік, а сьогодні прийшов уже. Да. Скажи, будь ласка, ти вважаєш, от рішення було сьогодні прийняте, допоможе тобі от, в наступному часу буде засідання? Да, це буде, суд прийме до уваги? Частина нашої правової позиції, але давайте говорити об'єктивно. Справа дуже непроста, справа резонансна, справа історична. І щоб не склалася така ситуація, що в суді малозначному нас погладили по голівці і сказали, от молодці, а тут, вибачайте, це дуже-дуже серйозно. Хоча, з іншого боку, нам приділяють дуже серйозну увагу. У нас в докладі головуючий суддя – це голова цього суду. Тобто цій справі приділено максимальну увагу. Голова суду всього цього апеляційного суду, да? Да, наскільки я... Тобто сам голова спустився з небес? Ну, він, у нього немає нарікань з приводу якихось протиправних дій. Я бачив в минулому засіданні, який вийшов, кожне слово, яке я казав, з посиланням, він нотував з метою, я так розумію, подальшої додаткової перевірки, тому що слова – це одне, але буде мати значення виключно доказова база, яка буде міститься в наявних матеріалах справи. І слід розуміти, що КАСУ, повторюю, це дуже КАС України, це дуже класна ситуація, коли людина, громадянин, виборює свої права, тому що обов'язок доказування лежить повністю на стороні відповідача, в даному випадку представнику ЦВК. Він має довести, що 2,5 мільйона – це отака норма, яка по кишені кожному українцю, що застава 2,5 мільйони гривень жодним чином не порушує наші конституційні права, при тому, що офіційно за минулий рік, у нас є така інформація, в податкову здали свої декларації особи, які заробили мільйони більше, і таких людей в порівнянні з загальною кількості населення менше 1%. Так це ж явна дискримінація, це реальна дискримінація. А він нам має тут доводити, що все законно, все класно. Хоча, якщо ми відкриємо статтю 1 закону України про ЦВК, там написано, ЦВК будує свою роботу у повній відповідності, перше, до Конституції України, закону України про ЦВК і інших законів. Тобто, Конституція домінує. Як тут буде? Ще раз кажу, справа не проста. Якщо ще буде яке перенесення, то я тут вже в Києві четвертий день, я вже, як вам сказати, дитину не бачив, дружину не бачив, але не маю морального права піти звідси, сказати, та ладно, розглядайте, як ви хочете, я хочу додому вже без мене. Тобто мене трошки і зможе. За тобою зараз весь народ України, вся Україна, дуже багато пише в Фейсбуці, що підтримує тебе всі області, всі, тому тебе не можу виступати. Так, не можу, тому... За тобою ми стоїмо, ми тебе не пустимо. Скажи, будь ласка, ще таке питання, як ти вважаєш, ну, чи може бути сьогодні використане проти тебе телефонне право, так зване, коли суддя дзвонять комусь наверх, от, і там щось додається, ну, ти про таке чув, да? Завдяки представникам незалежних засобів інформації, в тому числі і іноземних, я думаю, це право може не спрацювати, це може бути холостий вистріл. Тому що вони розуміють, що по тій позиції, яку я зайняв, я ж не спинюся на судах української юрисдикції. Я буду йти до останнього. Питання протиправності застави в 2,5 мільйони гривень мені випала честь озвучити в будівлі Європарламенту перед представниками 26 країн. І мені сказали, хлопче, а знаєш ти, що застава від 90 тисяч доларів і вище за право балотуватися на президента залишилась лише в Конго, Зімбабве та Україні? Хоча це ЦВК стверджує там в кожній країні, ЦВК стверджувала вчора, да? Стверджувала в кожній країні, але розмір. Для розуміння, ми дійсно беремо Велику Британію, там інший рівень життя, мінімальна зарплата, якщо не помиляюсь, 1680 фунтів, курс фунта приблизно 38 гривень за один фунт, але там застава на будь-які вибори 500 фунтів. Тобто мінімальна зарплата 1680, 500 фунтів, будь ласка. Якщо у нас мінімальна зарплата, там скільки у нас, 4200 зараз, 4200 або 4800, то навіть якщо б вона відповідала 4200 гривень або
5 тисяч гривень, це було б не критично, я б тут зараз не знаходився. Тобто беремо Велику Британію з заставою 500 фунтів, яка обов'язково повертається будь-якому кандидату, який набрав 5% і більше. Ну це справедливо. Це реально справедливо. Якщо ти себе щось представляєш, будь ласка. Я хотів би казати про те, що норму слід міняти, тому що Конституція – це ми. Міняти на що? На підписи. Нехай навіть електронні. Тобто у нас є платники податків. Якщо є така думка і вона все більше набирає популярності, що голосувати мають виключно платники податків, ну, подобається мені, то я думаю, що платники податків вправі висувати свого кандидата навіть шляхом засвідчення своїх вподобань шляхом електронного підпису. Ну реально, якщо ми здаємо декларації, ну як представники малого або середнього бізнесу, ми ж маємо електронний підпис. Тобто кандидату, який хоче піти на посаду президента України, ну нехай 1 мільйон підписів, нехай 2,5 мільйони, хоча б доцільно було 10% від загальної кількості населення. Але беречи до уваги, що останній перепис офіційний був у 2001 році. Тому для того, щоб вирівняти цю ситуацію, зробити її максимально прозорою, публічною, доступною, маємо якнайшвидше провести перепис, запровадити дійсно технологію блокчейн в переписі і цю технологію під час виборів. Тобто, що я, за що я кажу? Тоді нам вибори ці не будуть коштувати нічого. Нам не потрібні будуть ці численні територіальні, окружні виборчі комісії. Приходить людина на виборчу дільницю, стоїть консультант, є відеокамера, пишеться стрім. Підходить, прикладає або долоню, ну свою, тобто, або паспорт свій, щоб ну, комп'ютер зміг считати відомості, порівняти фотографію з людиною. І натискає кнопочку, як в банкоматі або як в терміналі самообслуговування, обираючи кандидата. Тобто ми економимо папер, ми економимо електроенергію, ми заощаджуємо величезні кошти. Тому що кошти закладені сьогодні на вибори, нам би вистачило ще один євробачення провести або ще одне євро. Без питань, кошти колосальні. І на що? Ми бачимо, як працює ЦВК. Або що він злотанковий оснастити, наприклад, да, який поїде воювати на Донбас. А можливо було дійсно запровадити такі медицинські стандарти в Україні, що людям, ну, звичайним, не варто бідкотися, просити про допомогу своїм дітям по телебаченню, по радіо. Ми це бачимо, це неприйнятно. Якісь кандидати вносять 2,5 мільйони, а хтось просить на лікування, на операцію дитині. Ну це ж позор. Ну, наприклад, от я хочу сказати, як би хто не ставився, можемо взяти найяскравіший приклад будь-якої країни. От мені на думку спадає Ізраїль. Там немає покинутих дітей. Немає. А хто сказав, що покинуті діти мають бути в Україні? Хто? Українців все менше. Якщо українці самі про себе не подбають, ніхто про них не подбає. Тобто, де, ну, як ми так... Що, там вже заборшують? Я хотіла лише повідомити, що доведеться це чекати, тому що коли я суддю готую Добре. Скільки знає тільки суддя. Да. Ну, ми чекаємо, да, до останнього, до перемоги. Кожен може виступити. У нас сьогодні от є така невеличка перерва в форматі відкритого діалогу, висловлювати свої думки, тому що як мене, так і вас ніхто не допустить на телебачення. Ваша думка не цікава, ви не проплачені, ви не агітуєте за того чи іншого кандидата, тому що переважна більшість людей, які сюди прийшли, вони прийшли за себе, за свої конституційні права. І я власним прикладом, ну, я хочу акцентувати увагу на тому, я не прошу зараз в цьому резонансній справі зареєструвати мене. Я цього не прошу, тому що... Ну, це ускладнило мою правову позицію. Я прошу правосуддя, тобто скасувати постанову про відмову і все. Я кажу, відмовте мені, але у повній відповідності до Конституції України та діючого законодавства. Не можна взяти і написати, як тобі заманеться. Тобто є закон, є Конституція, і я людина, я заслуговую на повагу, і ми всі з вами в рівних конституційних та громадянських правах. І якщо чиновники, які утримуються на наші податки, не спроможні відмовити тобі у повній відповідності до діючої Конституції, у мене отаке питання. Що відбувається? Яким чином ваші діти, внуки потраплять у владу? Чи ми маємо право тільки голосувати, ходити на війну, ну якщо щось трапляється, і коли люди йдуть добровольцями, вони вже не питають справку, слухай, є у тебе 2,5 мільйони, куди ти йдеш? На якій мові ти розмовляєш? Хто ти по віросповіданню? У нас давно узурпірована
У нас багатонаціональна країна. Тобто Конституція має бути трансформована з папірця, над яким насміхаються безкарно, який ігнорують, в реальне, ну, в реальну правову норму найвищої юридичної сили. А для того ми маємо домогтися внесення в законодавчу базу найсуворішого покарання, яке тільки може бути для чиновників за навмисне порушення Конституції України. Тому що Конституція – це та база, на якої можна ще об'єднати націю. От реально можна об'єднати, спробувати. Конституція одна для всіх. А чому я наполягаю на об'єднанні? Тому що українці, я вже кажу, кожного засідання, жодного дня не жили у повній відповідності до Конституції України. І в якості доказу вам зможу сказати про 13 статтю Конституції, що згідно Конституції всі корисні копалини, всі природні ресурси, які видобуваються в Україні, є об'єктом права власності українського народу. Нам цю власність продають. Ні, всі. Але це ж теоретично. Ще Гердот казав, що багатство не в право власності, а в праві експлуатації. Хто експлуатує наші природні ресурси? Хто? І нам продає, нам же об'єкти права власності. І друга позиція Конституції, вона чітко каже, що кожному громадянину України гарантується право на достатній рівень життя для себе, членів своєї родини, що включає одяг, житло, харчування. От навіть якщо ми зараз попросимо підіймати руки, хто 100% забезпечений тим правом, я думаю, ніхто не підійме. Чому? Тому що немає впевненості в завтрашньому дні. Люди думають, як їм вижити. Настає час, коли людям варто думати про те, що у них в холодильнику, а не те, що у них в телевізорі. Дмитро готовий відповідати. Да, питання таке трошки не по темі, але сафіру, якби, да? От люди багато пропонують, що давайте допоможемо Максиму відкрити якийсь фонд, дати гроші Максиму на його компанію. Ну, в тебе, я знаю, є якийсь фонд, який ти збираєш гроші, да? Ти можеш офіційно фонд збирати. Да. Будь ласка, оголоси без реклами, це просто от... Значить, повідомлю, це є інформація, можна знайти в інтернеті, можна знайти на моїй сторінці. Це фонд підтримки конституційних ініціатив Максима Голосного. Я принципово жодної копійки з цього фонду не витратив на себе, на свою передвиборчу кампанію. На що буде кошти цього фонду? Зараз я скажу. Да, да. Це якщо дочекались одного суддю, другий суддя, ну так, да, це ж склад суду, який був. Зараз заходимо. Потім, думаю, що після цього ми продовжимо інтерв'ю, продовжимо. Максим розкаже, на які цільові витрати буде цей фонд, от, для чого він збирає, ну, я впевнений, що це, напевно, що ж таки на якусь таку кампанію як кандидата і як правильного громадського діяча. Я думаю, що так воно і є. Бо у Максима дуже такий правильний мозок, він правильно розставляє пріоритети, що в першу чергу інтереси народу, а потім вже його. Зараз він захищає нас, захищає Конституцію, щоб його виконували всі ті, хто його не хоче виконувати. Так. Дмитро Гутман на связи, народний журналіст. Хто хоче сказати пару слов в ефір? У кого є що сказати? Пару слов, будь ласка. Що я можу сказати? Максим, по-моєму, все вже сказав. Ні, Максим сказав про себе, а ви від себе, від душі. Ну що ви відчуваєте, чого чекаєте? Я чекаю того, що більшість нашого народу стане на сторону Максима і будуть разом відстоювати наші права. А інакше він один нічого не зможе зробити. Ми маємо всі підтримувати його. А то буває так. Дивишся у Фейсбуці, підтримки 12 тисяч, 15, 20, поширень багато. А як до подій якихось запрошуєш? 10-20 людей і все. А всі останні чекають, коли ця купочка маленька, 20 чи сотня, зробить за них все, чого вони чекають від життя. Добре, дякую. Да. Друзі, ну що, нас запрошую вже до залу суду. Добре. Починається другий раунд, друга частина до цього... Гарнізонського балету. Цього суду, я буду... Чим не проходь, друзі? Конституційного балету. Да, суду, проходь. От, і сподіваюся, сьогодні буде також інформативно, також цікаво, і також буде, як вчора, по конституційної, ну, вірно, тобто по закону. Максим дуже знає, дуже добре знає закони, конституцію, доповідає голосом. З таким глибоким змістом знання всіх нюансів. Тому
Я замовкаю, бо я в суді вже. Будь ласка, Ваган Акран, прошу репост. І додавайтесь в друзі, хто ще не є в мене в друзях. Давайте телефони переведемо в беззвучний режим, щоб не заважати суду. Шановні вільні слухачі, давайте переведемо телефони у беззвучний режим, щоб не заважати суду під час того, не можна тут місце в предміку. Ти будеш знімати, будеш, да? Ну, давайте за камеру отак. Ще раз. Не закрывать, не зачем. Ну, сьогодні, друзі, вже більше преси, приїхали блогери, приїхав знов телеканал BBC, не знаю, телеканал, чи як називається, телебачення BBC, з Англії, наскільки я знаю, англійський телеканал. Журналісти незалежні, слава їм, дякуємо за це. От, я приїхав, обіцяв, бо я людина слова і намагаюся виконувати свої обіцянки. От, і сподіваюся, що це відео побачать всі, хто бореться за свої права. Також кандидати, яким відмовили, і ми все ж таки переможемо. Переможемо цю систему, яка створювалась не для людей, а для олігархів та для бариг. Я вибачаюсь, але якщо будете заважати секретарю працювати, також вона на роботі. Будь ласка, скажіть мені, будь ласка, це секретар? Ні, ні. Давайте не будемо робити провокації. Давайте не будемо робити провокації проти журналістів. Це невигідно вам. Це вам невигідно. Давайте почнемо вже засідання. Думаю, всі зі вами вже раніше займатися. Тим більше, що це карається кримінальним кодексом. Стаття 171. Я вас попереду про кримінальну відповідальність. Ось така невеличка зала. Ми знаходимося і чекаємо на вихід колеги. Стан. Ви підприсайте на стульчик. Ви на роботі? Я на роботі. Буквально попросив вас крок зробити. Ні, я зроблю. Як судді будуть виходити, я все зроблю. Не переживайте. Все знімете, все буде в кадрі, все буде... Я не збираюся вам перешкоджати. Журналісти, колеги, можна поки ти що є? Хто приїхав з преси? Можете себе назвати? Журналісти? Ви? Журналіст? Ну, як вас звати? Добрий день. Олександр Топілка, як ви знаєте. Олександр Топілка. А хто ще журналіст працює? Комісарова. Ще раз? Комісарова. Дякую вам. Ну, Дмитро Гутман. Хто ще працює для свого блога, для Ютубу, для Фейсбука? Канал UATV. Так, знайомий, так. Справжня преса приїхала, яка хоче показувати правду. Дякую вам теж. Прошу стати. Прошу сідати. Добрий вечір всім. Після перерви суд оголошує продовженим судове засідання по розгляду справи за позовом Голосного Максима Ігоровича до Центральної виборчої комісії про визнання протиправним і скасування
індивідуального акта. Секретар судового засідання зробить нам доповідь, хто з'явився в судове засідання. Судове засідання з'явився позивач голосний Максим Ігорович, а також представник відповідача Центральної виборчої комісії Рахнянський Богдан Юрійович. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписаного технічного засобу поміри і здатність технічного засобу перевірки. Дякую. Позивач встановлений згідно паспорта громадянина України. Суд повертає представник. Прошу сідати, позивач. Представник Центральної виборчої комісії, підніміться. Назвіться суду. Представник Центральної виборчої комісії за довідністю Рахнянський Богдан Юрійович. Юридична адреса Поща Лиська, Україна, 2187-85 року народження. Добре. Особа встановлена згідно посвідчення виданого Центральної виборчої комісії. Суд перевіряє повноваження зазначеної особи. Вона підтверджується довіреністю від 9.10.2018 року. Довіреність здійснена до 31 грудня 2019 року. Копію довіреності суд посвідчує і приєднує до матеріалів справи. Оригінал довіреності суд повертає представнику Центральної виборчої комісії. Крім того, представнику Центральної виборчої комісії оголошується, що зазначену справу розглядає Верховний суд у складі колегії суддів Касаційно-адміністративного суду, головуючого судді Смаковича, судді Бовзенка і Данилевич, при секретарі судового засідання Гуловій. Чи є вас відводи до складу суду, до секретаря судового суду? Немає відводів. Чи є необхідність роз'яснювати вам ваші процесуальні права? Зрозуміло. Тоді прошу сідати. В судовому засіданні оголошувалася перерва в зв'язку з тим, що суд зажадав від Центральної виборчої комісії копію оскарженої постанови, належним чином оформленої, і оригінал для огляду, в тому числі повідомлення про направлення відзиву на позовну заяву. Представник Центральної виборчої комісії, будь ласка. Є вас Ваша честь, відповідно до бажання суда, надаємо оригінал Центральної виборчої комісії для огляду. Також належним чином завірено копію цієї постанови від 6 лютого 2019 номер 250 для огляду. Зокрема, з вашого дозволу, крім того, надаємо копію належним чином завірено для позивача. Дякуємо. Будь ласка. І суд оглядає зазначені документи. Оглядає оригінал. Прошу сідати. Чи бажає оглянути позивач оригінал? Да. Ваша честь, будь ласка, присутність. Прямо тут я можу. Чи можу я зробити фотокопію? Да, будь ласка. Будь-якого документу можна зробити фотокопію. Це ваше право. Порадившись на місці, ухвалила копію документу приєднати до матеріалів справи. Оригінал залишити при справі до розгляду справи по суті. Прошу сідати, позивач. Що стосується направлення відзиву на позовну заяву,
я хочу відзначити тільки наступне, що Центральна виборча комісія на вимогу ухвали суду надала відзив до суду з матеріалами, які додавалися до неї. Водночас направлення відзиву до представнику Центральної виборчої комісії, представнику позивищу, то хочу відзначити то, що можна 2 хвилини технічно для технічної перерви. Технічної? Так. Ну, ви розумієте, про що мова? Мова йде, що ви отримали копію позовної заяви, ви готуєте ЦВК, готує на неї відзив ще у суді першої інстанції, яким був 6-й апеляційний адміністративний суд. І закон має, щоб цей відзив ви направили позивачу поштою. То ось таке питання, чи направили, чи не направили, і більше нічого. Хочете технічну перерву? Дві хвилини. В судовому засіданні оголошується перерва на 2 хвилини. Прошу стати. Якщо якась контора не підтверджує це, він вчора не звідси засідання, але тут далі завчасно. Пішов, готувався, добу. Уже 7 вечора, документ впав. 7 вечора готувався і прийшов, а можна ще перерву, а може ще... Ну, в нього є документи є. Камон там водний пішов. Ні, дай. Будь ласка, тихіше. Не кричи. Звертай увагу. Тихіше. Це копія постанови, яка була надана у неділю, в день, коли я засвідчив, що ніхто не працював в ЦВК, вона засвідчена отакою печаткою. Номер 2. Управління регламентного забезпечення діяльності. Номер 2. Щойно до суду передали іншу печатку. Номер 1. Позивач в минулому судовому засіданні посилається на статтю 20 регламенту ЦВК, яка встановлює початку управління регламентного забезпечення діяльності комісії, секретаря Центральної виборчої комісії. Про номери взагалі не йде мова. Цілком можливо припускати, що номер 2 взагалі ніколи не оплачувався ЦВК, з рахунків ЦВК був замовлений приватною особою втіхаря, тому що це була неділя і нікого було не розшукати. Засвідчено саме перед судовим засіданням, такому як така печатка, не відповідає нормам чинного законодавства. Ніде реально така печатка не фігурує. Ні в регламенті, ні в законі України про ЦВК, ні в законі України про вибори президента. А ось вона в матеріалах справи по першій інстанції номер 2, по другій інстанції номер 1. Я спеціально підкреслив. По-друге, в копії постанови, яку надали відмовити голосно максимальну реєстрацію кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2011 року, копію цієї постанови надіслати голосному МІ. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Ми бачили зразок і можемо хоч і зараз зайти на офіційний сайт Центральної виборчої комісії і подивитися, що він взагалі не відповідає тому, що дали суду. А саме, відсутня гербова велика печатка і відсутній підпис місто Київ відсутнє на сайті ЦВК. Це дійсно так. А тут ми маємо місто Київ, дали для огляду суду та мені велика гербова печатка і підпис Ліпачук. Тобто навіть копію не опублікували. Вони пишуть в своїй постанові опублікувати на офіційному сайті, не публікують. До чого я веду? Насправді я з чим сюди прийшов? Я оскаржую ту постанову, яка єдина була мені можлива до розгляду, це та, яка є на сайті офіційному ЦВК. Сьогодні вперше за всю історію оскарження, а якщо 6-го було проголошено, беремо 5 днів, 11-го у мене сплив термін на оскарження, я вперше побачив реальну живу постанову ЦВК, яку я би мав би оскаржувати. І сьогодні вперше з 6-го я отримав в залі суду свій примірник, 14 лютого, без підпису, без нічого. Ну, добре, що тут є відеофіксація, але він різний між тим, що надавався суд першої інстанції, тут номер 2, а тут номер 1. Це свідчить про бардак. Скоріше за все, буде сформований і направлений запит на найближчий час, скільки взагалі існує печаток в ЦВК, інколи на підставі чого вони оплачувались, підтвердити рухом з рахунків ЦВК. І я не здивуюся, що переважна більшість печаток ніколи не оплачувалась з рахунків ЦВК.
Так що така ситуація. Це поки що те, на що я буду звертати увагу суду. І це питання можна? Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви зараз ці події будете актувати чи ні? Ні, у нас ні. Це ви вважаєте, що це достатньо? Зафіксовано на відео, мені достатньо. Мені особисто достатньо. Це суть останньої інстанції по українській юрисдикції. Мені достатньо. Але принципове питання, що ж ми оскаржуємо? Я оскаржував лише те, що мав в наявності я та будь-який громадянин України, те, що було на сайті. Чого вийшов представник? Тому що в суді першої інстанції з'явилася інформація, що мені направили. Прошу стати. Займіть. Займіть, будь ласка, своє місце. Прошу сідати. Продовжуємо судове засідання. Порозуміння справи за обов'язковим основам Максима Ігоровича до Центральної виборчої комісії про визнання протиправним та скасування акту недоторканності дії. Представник СВД Богдан Юрійович. Наразі Центральна виборча комісія, на жаль, як і представник Центральної виборчої комісії, не підготовив, але разом з тим Центральна виборча комісія надсилала на пошту відзив, є підтвердження по відповідь документального забезпечення. Наразі просто з собою я забув. Зрозуміло. Тоді ще таке вам запитання, чи ви бажаєте дати пояснення по позову? Ваша честь, Центральна виборча комісія виклала свою позицію на відзив на апеляційну скаргу. На сьогоднішній день позиція Центральної виборчої комісії є незмінною щодо цього відзиву. І ми вважаємо, що апеляційна скарга є такою, що є необґрунтованою. Зрозуміло. Прошу сідати. В перерві до касаційного адміністративного суду надійшло клопотання від позивача щодо звернення до Конституційного суду України із конституційним поданням. Ви в двох екземплярах нам надали це клопотання? Я надав в двох екземплярах для сторони і для вас. Зрозуміло. І сторона отримала під час минулого судового засідання під розпис від... Будь ласка, ще дайте для сторони. Суд оголошує зазначене клопотання, вірніше розповідає про клопотання. В клопотанні позивач просить звернутися до Конституційного суду з метою визнання неконституційними положень закону, а зокрема статті 47 Закону України про вибори президента України щодо обов'язкового внесення грошової застави в розмірі 2 мільйони 500 тисяч гривень і вважає, що ці положення є неконституційними, оскільки вони обмежують конституційні права громадян виключно за майновою ознакою. Крім того, зазначено, що таке не відповідає статті 24 основного закону. Що з цього приводу хоче пояснити? Підтримуєте клопотання? Так, да, але тут є технічна помилка, не 47, а 49 стаття. Нічого. Я вношу корективи, тому що да. Дійсно помітили технічну помилку. Добре. Яка з цього приводу буде думка представника? Не ваша думка. Ви зрозуміли ваше питання представника Центральної виборчої. Ваше честь, щодо даного питання хочу тільки відзначити одне, що вказана норма не визнавалася конституційною. Питання внесення грошової застави було на розгляді Конституційного суду, а також, зокрема, Європейського суду з прав людини. З цього питання вже точаться неоднакові питання щодо саме розміру внесення грошової застави. Наразі Центральна виборча комісія вважає за неможливе задоволення кожного питання адміністративним судом, оскільки на сьогоднішній день ми розглядаємо справу виборчу, якою відповідно кодексом адміністративного судочинства визначено терміни скорочення щодо розгляду на сьогоднішній день. Дякую. Зрозуміло. Що стосується зазначеного клопотання, то суд повідомив. Прошу сідати. Що стосується зазначеного клопотання, то суд повідомляє сторін, що зазначене клопотання суд може вирішити лише під час винесення судового рішення у справі,
як вимагає цього стаття 7 Кодексу адміністративного судочинства України. Якщо суд прийде до висновку, що ці положення є неконституційними, суд може застосувати Конституцію України і одночасно звернутися ухвалою до Верховного суду України, щоб Верховний суд звернувся до Верховного суду, щоб Верховний суд звернувся вже до Конституційного суду України. Тому це клопотання буде вирішуватися в нарадчій кімнаті під час прийняття судового рішення по справі. На думку осіб, які приймають участь в справі, виноситься питання про можливість закінчення з'ясування обставин у справі та перевірку їх доказами. Яка з цього приводу буде позиція у позивача? Цілком можливо. Дякую. Прошу сідати, представник відповідача. А чи можна я задам питання перед початком переходу, тому що ну, у нас була заява про неможливість, ну, про відсутність сторони, і зараз він з'явився, надав нам відзив, і виходячи з ухвал першої і другої, яка була, у мене є буквально три запитання до документів, які були на... Дякую вам. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чому не виконано ухвалу Верховного суду від 13.02.2019 року в повному обсязі? Нагадайте, будь ласка, що саме за це ухвалу? Про надання вам відзиву? Ні, ухвала Верховного суду по цій справі перша була про витребування оригіналу постанови ЦВК про відмову Максиму Голосному в реєстрації та надання підтверджуючих документів про надсилання мені відзиву. Чому ви її в перший раз не виконали? І вдруге не в повному обсязі? Тобто ви забули документи? Поясніть, будь ласка. На сьогоднішній день будучи представником Центральної виборчої комісії зазначає, що у першому питанні щодо виконання ухвали щодо надання оригіналу постанови Центральної виборчої комісії, то відповідно Центральна виборча комісія зберігалася ця вказана постанова в відповідно до статті 20 регламенту Центральної виборчої комісії, а також то, що Центральна виборча комісія мала на змозі предоставити представника комісії щодо цьому засіданні. Добре. Да. Скажіть, будь ласка, чому я зараз помітив цю розбіжність під час надання мені належним чином завіреної копії постанови ЦВК та тої копії, яка є в наявних матеріалах справи суду першої інстанції, чому вони різні? У нас є печатка управління регламенту забезпечення діяльності комісії номер 1, яка була мені вручена під відеофіксацію буквально перед оголошенням перерви. Та є у нас інша печатка, яка фігурує в відзові на позов та в додатках, в матеріалах справи суду першої інстанції, управління регламентного забезпечення діяльності комісії номер 2. Чому я звертаю на цю увагу і задаю питання? Тому що в неділю не працювали, фактично, не працювала пошта. В неділю я приходив до ЦВК здавати заяву, там всі кабінети були зачинені, а відзив на позов слід було надавати і якимось чином засвідчувати документи. І сьогодні наразі у нас є дві печатки. Не перша, не друга з номером 1 і номером 2 не відповідає Закону України про ЦВК та навіть статті 20 Регламенту України. Яким чином з'явилися дві печатки, чому двома окремими печатками засвідчена одна і та ж постанова? На якій підставі? Відповідно до статті якого закону так відбулося? Відповідно до статті 20 Регламенту Центральної виборчої комісії копія засвідчується управлінням регламентом забезпечення Центральної виборчої комісії, що відповідно і вам було надано постанову з печатками цього управління. Я вибачаюся, я запитав номер 1 і номер 2. Про номер 1 і номер 2 в статті 20 регламенту не йдеться взагалі. В жодному законі не йде номерна печатка. Номер 1 і номер 2. Ким коли було виготовлено печатку номер 1, ким коли було виготовлено печатку номер 2. Дякую. Не стосується справи. Добре. Прошу сідати. Добре. Суд ухвалив з'ясування обставин у справі та перевірку їх доказами завершити і переходить до наступної стадії – до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається позивачеві Голосному Максиму Ігоровичу. Будь ласка. Шановний суд, згідно норм вказування лежить виключно в даному випадку на стороні відповідальності. Не забажали надати
виконати ухвалу суду по своєчасному наданню оригіналу копії постанови ЦВК та своєчасному наданню доказів відправлення відзиву на позов. Сьогодні, до сьогодні не виконано ухвалу суду від 13.02.19 року, такого підтвердження немає. Таким чином, відзив на позов голосного Максим, на заяву голосного Максима Юрійовича відсутній в матеріалах справи. Тому справу слід, я вважаю, розглядати виключно по диспозиції наявних доказів, які є, які належним чином потрапили до суду, які належним чином завірені і належним чином перевірені. Я прошу задовольнити мою апеляційну скаргу в повному обсязі, зважаючи на обставини, які були з'ясовані в попередньому судовому засіданні, та які були з'ясовані сьогодні. На що я звертаю увагу суду? На концептуальне питання, з яким я прийшов до суду. Я прийшов за правосуддям. Оскаржувана постанова ЦВК – це той документ, єдиний досяжний мені, це той, який був оприлюднений на сайті ЦВК, який повністю, якнайменше по трьом параметрам, не відповідає копії, яку мені надали. По-перше, в постанові ЦВК, яка оприлюднена на офіційному сайті ЦВК, відсутнє місце проголошення. По-друге, в постанові ЦВК написано копію цієї постанови надіслати, не надати, не видати, а надіслати. І по-третє, копію цієї постанови, цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Щойно ми з'ясували, оглянувши оригінал постанови, що вона ніколи не була оприлюднена на офіційному сайті. Тому я вважаю, що з формальних обставин, беручи до уваги всі наявні матеріали, всю ту ситуацію з ненаданням мені належним чином завіреного відзиву з усіма належними додатками в суді першої інстанції, в суді другої інстанції, розглянути справу по диспозиції, прошу, та задовольнити в повному обсязі. Дякую. Дякую вам. Прошу на питання. Представник Центральної виборчої комісії. Ваша честь. Центральна виборча комісія визначає, що ми заперечуємо апеляційної скарги голосного Максима Ігоровича, як такої, що вона є необґрунтованою. Вважаємо, що рішення 6-го апеляційного адміністративного суду ухвалено в спосіб і межах визначених законом з дотримання норм матеріального процесуального права. Зокрема, щодо ненадання до суду, ще вважаю, вибачаюся, це моя помилка, але водночас є фото щодо надсилання 13 лютого 2019 року, відповідно до списку номер 5, груповано рекомендованих відправлень, саме відзиву позивачу. Якщо буде бажання суду, вказане фото можна буде витащити, відповідно віддрукувати, щоб доложити до матеріальної справи. Також хочу зазначити, що комісія до статті 19 як державний орган діє в спосіб і в межах визначених законом. Центральна виборча комісія прийняла постанову відповідно до тих документів, які подав позивач. Зокрема, Центральна виборча комісія, коли відмовляла позивачу в реєстрації кандидата на пост президента, вона чітко визначила і зазначила норми закону, відповідно до яких позивачем не було подано, по-перше, грошової застави, по-друге, не надано засвідчену установу законному порядку заяви про самовисунення. Все інше, що було зазначено в постанові Центральної виборчої комісії, це стосувалося помилок і недоліків, які не були підставлені для відмови позивачу. Приходячи все вище зазначено, Центральної виборчої комісії визначає, що ми діяли в спосіб в межах визначених законом. А рішення 6-го апеляційного адміністративного суду прийнято ґрунтовано, законно і відповідно до норм Кодексу адміністративного судочинства. Дякую. Суд видаляється. Репліка. Не, суд не надає репліку. Суд видаляється. Прошу встати.
обласним Максимом Ігоровичем заставив 2,5 мільйони гривень. Можна було перед перервою, після перерви, в суді першої і другої інстанції надати роздруківку з рахунків ЦВК. В телефонному режимі це заборонили робити. За наявних доказів казати, що голосний сплатив або не сплатив в матеріалах справи, неможливо. Реально неможливо. Тому що в мене є довідка про надання такого документу. В суді я повідомив, що з трьох наявних довідок представник ЦВК вибрав тільки одну. І буде найцікавіша ситуація. Якщо я буду в гарному настрої, я пред'явлю окремий позов згідно закону України про ЦВК, де чітко сказано, що в разі нереєстрації кандидата грошова застава повертається. І оце будемо дивитися, як це буде виглядати. Довідку ви отримали, доказів в суд про несплату не надали. Не надали, доказів немає. Обов'язок доказування лежить виключно на стороні відповідача. З чим, яке ми зараз можемо ухвалити рішення? Мене дуже насторожило те, що по процесу мають надавати право репліка. Репліка – це коротке зауваження або коротке фіксація своєї позиції. Що заважало поставити репліку? А репліка мала стосуватися виключно відсутності доказів несплати до моменту реєстрації. А до моменту реєстрації – це до 3 лютого, до 19.57. З першого дня реєстрації кандидатів, тобто з 2018 року, з грудня 2030 або 31-го. Тому дуже буде цікаво, якщо українська юрисдикція відмовляє на підставі наявних доказів, а доказів реально немає. Доказів немає. Тобто безпідставно доказується. Також зазначаємо, що на спеціальний рахунок Центральної виборчої комісії грошової застави у розмірі 2 мільйони 500 тисяч гривень від голосного МІ не надходило. Чим підтверджується? А я кажу, надходило. І у мене є довідка, у мене є доказ наявний в матеріалі справи, а у них немає. Вибачте, якщо ми працюємо чесно і прозоро, і нам немає чого приховувати, і там немає оборудки по тих рахунках, ким вони відкриті, ті рахунки? Хто за них сплачував? Готівкою, не готівкою, фізична особа відкривала юридично, що заважало принести їх і показати. І куди потім підуть ті кошти, які були на заставу? Після... Це ж теж питання. Все ж починається з законності відкриття рахунку. Де той рахунок? Який це самий рахунок? Він один і той самий з початку виборчого процесу в Україні? Чи він змінюється? Він відкривається однією і тою самою особою чи різними особами? Мені дуже не сподобалася ситуація з приводу того, що не надали слово на репліку. Це така ознака, ви знаєте, не дуже класна. Ну, як би не було, ми прийшли сюди за справедливістю, ми прийшли сюди за тим, щоб відстояти Конституцію, і ми прийшли сюди для того, щоб поламати ухвалу, проголошеною кадровим російським військовим, який до 2002 року працював на боці ворога. Ми зараз подивимося, яку сторону прийме суд, російського військового чи Конституції України. Це про кого кажеш, скажи, будь ласка. Головуючий суддя в першій інстанції Федот. Я не заявив йому відвід, тому що не знав інформацію про те, що він до 2002 року був військовим Російської Федерації і до 2015 року судив українських військових. У нього було 12 тисяч справ і лише 106 було скасовано. Тобто майже 11,5 тисячі вироків цей суддя виніс. І ми розуміємо, що це не виправдані вироки. Ну реально ж не виправдані. Людина, яка сформувалася в правовому полі Російської Федерації, апріорі не може приймати законних рішень. Апріорі не патріотом України і не поважає українські закони. Якщо гарант Конституції пише «Геть від Москви», то яким чином у мене суддя, доповідач в першій інстанції, кадровий військовий Російської Федерації до 2002 року? Як? Скажіть, будь ласка, чи є у нас кадрові військові української армії в складі головуючих суддів апеляційної інстанції в Російській Федерації? Оце те, чим ми відрізняємося від них, бо ми терплячі. Саме з нашої мовчазної згоди відбувається оце все лайно, яке ми бачимо сьогодні. Дякую. Право на репліку не було. Ось що, Аліна, шановний кандидат в президенти Олександр Обама. Та ви, скажи щось. Та що сказати? Пробки добрі.
Пора закінчувати те, що ми не закінчили в 14-му. Ти отримав офіційну відмову там в своїй реєстрації? Ну, звісно. Ну, да. Що там було написано, чому ти відмовили? Ну, по-перше, вони взяли там мене фамілії, тобто прізвище моє не склоняється. Вони в одному документі написали Жамойдові, в другому документі написали Жамойді. Жамойду. Ні, Жамойді написали. Посклоняли, як хотіли, посклоняли, так? Але що хочете, і роблять у державі. Так, потім, то, що ми заяву, то, що я подавав заяву, і довірена особа подавала заяву, вони сказали, що нема підпису. Ну, це коли мені дали вже цей, як його? Відмову, так, відмову дали. Там стаття написана, все, і написано, що відсутня підпис, підпис вета заявника і довіреної особи. Ну ми ж тоді чітко вели зйомку. От, коли я подавав документи, у мене ж второе, мені документи приготовили в двох екземплярах. От. І у мене на двох екземплярах стоять підписи. Я ж виложив у соцмережі, виложив і видно в этом. По відео видно, де знімають і де я розписуюсь. Я розписуюсь, довірена особа розписується. Так що? Це називається просто слово підстава, да? Підстава. Коли ти отримав саме постанову? Коли ти отримав? Вчасно, правильно? Вклався. Так, вклався, да. Дня через три мені, по-моєму. Оригінал постанови, ти ж не так, як постанову отримав. Оригінал постанови ЦВК ти отримав вчасно, правильно? Так, вчасно. І запросили тебе заздалегідь. Так, вони позвонили мені за... Тобто Максима дискримінація. Да, вони позвонили мені за дві доби, позвонили і сказали, що на який час явиться. От, за дві доби. За дві доби. Але скажи, будь ласка, може, Саша, скажи, така ситуація в ЦВК, да? Скажи, а це ситуація унікальна з законом в ЦВК, чи такі все ж таки? Так які закони? Нету у нас ні законів, ні конституції. Конституція, закони у нас для простого народу. Для них закони не писані. Как для бандита, для криминала могут писаны быть законы? У них свои законы. Они и свои законы, как говорится, не соблюдают. Народ не знает, что наши товарищи, я вибачаюсь, дивись. Сашко тільки зараз приїхав. Якщо він зараз подивиться на оригінал постанови ЦВК, то він 100% скаже, що це... Бо тому що я бачив його оригінал постанови, вона дуже відрізняється навіть по формату. Вона дуже відрізняється навіть по формату. Так на мою сторінку можете зайти, я ж викладу. Вона дуже відрізняється від постанови, яку тільки що отримав Максим Ігорович. Ну так, вона вже так. Виходить, вона на трьох... Така? Ще один кандидат. Ні, ну у тебе одна, а у мене книжечка йде, воно. У мене три листа йде. Так, у мене три листа йде. Перша, друга, да, на трьох сторінках. Не пам'ятаєш, яка там печатка була? Номер один, номер два, яка там печатка? Печатку я не звернув. Я вам кажу, що та постанова... Максим, а я ж висилав. А ну подивись, яка там печатка. Там я все з мережі вилажував у Фейсбуці, хтось зайдіть зараз, подивіться, там якщо увеличить печатку, буде видно. Насправді тут мова йде про що? Це ознаки кримінального правопорушення. Перше, зловживання посадовими обов'язками, можливо, служебне підроблення та службова недбалість. Я думаю, що через 5 днів перерви маємо проаналізувати всі відмови, які у нас реально є, і вперше в історії України привітати з Днем всіх закоханих кримінальними провадженнями від усіх кандидатів, яким неправомірно відмовили. Саме в рамках кримінального провадження дослідити, ким, коли, на підставі чого було виготовлено печатку регламентного комітету номер 1, номер 2. Щонайменше є три гербові печатки, де є три зуб, циферка 1, 2, 3. Це я проаналізував ті документи, які є в матеріалах справи. Я думаю, що це буде максимально публічно. Перший тест до Генеральної прокуратури буде через 5 днів, коли ми напишемо саме на ім'я генерального прокурора заяву про вчинення кримінального правопорушення в порядку статті 214 КПК України і подивимося, яким чином на протязі 24 години вони внесуть її в ЄРДР. Я не здивуюся, що за попередньою змовою групою осіб всупереч нормам кримінально-процесуального кодексу Генеральним прокурором та Генеральною прокуратурою не буде внесено відомості, зазначені у заяві кандидатів
на посаду президента України, яким протиправно відмовлено, в відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це каже тому, що на підставі 70, на протязі 24 годин вони мають це зробити, а я думаю, що на протязі 72 годин ми зможемо довести це в суді. Реально, протиправну бездіяльність генерального прокурора. Це, ну, нонсенс, те, що я розказую, для правової країни. Хоча я можу, ну, дуже сильно помилятися, я вам кажу, що влада нічого не боїться. Вони будуть ухвалювати ті рішення, які їм прийнятні, і байдуже на те, як ми на це реагуємо. Чому? Тому що засоби масової інформації сконцентровані саме в їх руках, вони формують ленту новин, вони дають напрямок мислення людям. Вон, говорить там, я не знаю, там про Насірова, там про Ляшка, про ДТП страшні, про якихось там маньяків, говоріть там, я не знаю, про розбиті дороги, говоріть про що завгодно там. Навіть про новини Таїті якісь. Але не думайте про те, що відбувається в державі. Думайте про те, як вам вижити. І не звертайте уваги на концептуальні питання. Концептуальне питання у нас яке? Конституція України. Яка сьогодні має суто декларативний характер. Дуже принципове питання, яке зараз тут буде вирішуватися, це наявність доказів. Ми не дослідили відзиву на позов. Ми взагалі його не зачитували в судовому засіданні. І було дуже, ну я вважаю, правильним, але це, я думаю, занадто, що під час проголошення судового рішення суд визначиться щодо конституційності або неконституційності норми, передбаченої статтею 49 Конституції України, і направить до Конституційного суду. А Конституційний суд, зважаючи на особливий період, не буде там відкладати на 3, 5, 10 років, там, а у визначений законом термін, оскільки зарплатня більше понад 200 тисяч гривень на місяць, на протязі 24 годин, там, 48, 72 ухвалить нормальне рішення. Одне єдине. І це ж буде зрозуміло кожному українцю. Якщо Конституційний суд з посмішкою скаже, що 2,5 мільйони гривень – це конституційна норма, прийнятна сума для кожного пересічного українця, тоді це буде остаточний виклик системи проти народу. Якщо він погодиться, що така сума є неприйнятною, тобто нам же ж не надали розрахунки, хто коли і в який спосіб, зараз одну хвилину, визначився сумою 2,5 мільйони. Хто з нами радився? Ні. Як вони посудили? Петя, у тебе є лишніх 2,5 мільйони? Є. Юля, у тебе є? Є. А давай 2,5 мільйони. Хватить. Куди і да. До чого? Ну, куди і до чого? Да, будь ласка. Питання. Питання не зачитували. Можна щодо мотивальної частини, на яку посилалися при... подача клопотання щодо доцільності звернення до Конституційного суду зараз я. Так, клопотання, воно не знакоє. Непогане, на мою думку. А саме. Відповідно до постанови Пленуму Верховного суду України номер 9 від 1.11.96 року про застосування Конституції України при здійсненні правосуддя. Пункт 2. У разі невизначеності з питання про те, чи відповідає Конституції України застосований закон або закон, який підлягає застосуванню в конкретній справі, суд за клопотанням учасників процесу або з власної ініціативи зупиняє розгляд справи і звертається з мотивувальною ухвалою постанову до Верховного суду України, який, відповідно до статті 150 Конституції, може порушувати перед Конституційним судом України питання про відповідність Конституції, законів та інших нормативно-правових актів. Таке рішення може прийняти суд першої касаційної чи наглядової інстанції в будь-якій стадії розгляду справи. Тобто, не маючи впевненості, що суд самостійно дойде до цієї норми, я надаю цю заяву клопотання. Далі. Відповідно до статті 150 Конституції України, до повноважень Конституційного суду України належить вирішення питань про відповідність Конституції України, конституційність в лавках, законів та інших правових актів Верховної Ради України за конституційним поданням президента України щонайменше 45 народних депутатів України, Верховного суду. Ми не зберемо 45 народних обранців, вони ніколи не зберуться під цю тематику. Ви від когось з народних депутатів чули про конституційність або неконституційних 2,5 мільйонів? Їх все влаштовує. Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, її теж не цікавить ця норма. Та це нормально, ну що тут? У вас мінімалка 4200, 2,5 мільйона за 100 років зберете. Так, Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Ну, можна хіба що сепарам написати, шановні, там, напишіть подання, нехай там, ну так, раді хохми. Враховуючи вище викладене, керуючись нормою статті 150 Конституції України, прошу звернутись до Конституційного суду України із конституційним поданням щодо вирішення питань про відповідність Конституції України. Конституційність. Норми статті 147 Закону України про вибори президента України, що... щодо обов'язкового внесення грошової застави в розмірі 2,5 мільйонів гривень, адже ця норма встановлює дискримінаційні обмеження для кандидатів на посаду, які не в змозі заробити зазначену суму, тому яка обмежує конституційні права громадянина виключно за майновою ознакою. Підтвердження дискримінації вказано в третьому абзаці першої сторінки, це дискримінація виключно за майновою ознакою, що підтверджується Законом України про державний бюджет на 2019 рік. Отака ситуація. Я мав застосувати всі засоби захисту конституційних прав громадян України. Я їх застосував. Сьогодні м'яч на боці Верховного суду України. Якщо вони теж існують за рахунок платників податків, ну наш з вами, то ми маємо просити, вимагати розглянути це питання по диспозиції. Нащо мені ходити по Верховній Раді і просити людей, депутатів Верховної Ради, поставте підпис, зверніться. Ми знаємо, що переважна більшість депутатів Верховної Ради не працює в безкоштовному режимі. Вони хочуть там за запит або проголошення там якогось там, я не знаю, там маніфесту, якісь там гроші. Я неодноразово чув про це, але ну, наразі не стикався з цим. Тому законність чи беззаконня? Конституція чи ухвала колишнього військового Російської Федерації, який на власний розсуд тлумачить Конституцію України. Насправді, з точки зору висвітлення цієї події, ми пам'ятаємо ключове засідання, де я виступив і надав вичерпні відповіді і докази протиправної діяльності суду першої інстанції, протиправної діяльності ЦВК. Насправді, поблажливо Верховний суд ставиться до представника ЦВК, тому що якби хтось з громадян України не виконав ухвалу суду Верховного, я думаю, на наступний день було порушено кримінальну справу за невиконання ухвали суду і притягнуто особу до кримінальної відповідальності. І якби хтось з нас сказав, вибачте, я забув виконати вашу ухвалу, я був зайнятий, я там наробив. У мене є от фотокартка, от фото, хочете, вам покажу? Ну там, з Леночкою або там з ким там ще. Я не знаю, що це таке. Це подвійні стандарти чи що це взагалі таке? Я думаю, що трохи передихну днів 5 і таки порушу кримінальну справу за першою ухвалою про ненадання, своєчасне надання ухвали Верховного суду. Да, невиконання. І сьогодні ж ми не виконали його в повному обсязі. Тобто це така собі преференція. Ну не хочеш ти виконати мою ухвалу сьогодні, виконай, будь ласка, завтра, я нову там постановлю. Хоча принцип європейської невідворотності покарання мав би працювати. Якщо ти наплював на суд, а саме суд у нас, згідно презумпції невинності, встановлює винність чи невинність особи, тобто Верховний суд постановляє ЦВК надати. У мене інші справи, я не хочу. Рішення суду має силу закону. Да, силу закону. Тобто, а якщо ЦВК працює у повній відповідності до Конституції України та законів України, це ще одне. Це один доказ того, що у нас ЦВК повний бардак, реальний бардак. І вони на такому розслабоні. Так а що, хто нас притягне? То ці дурники, вони навіть не помічають підміни понять. Ми вкрали в їхні конституційні права, поставили їх в чергу. Це ми так вирішили. Тобто меншість вирішує за більшість. Більшість, які є жебраками, які є, ну, з їхньої точки зору, мають голосувати за меншість, яка є спроможна і для яких не є проблемою заплатити 2,5 мільйони гривень. Сьогодні ми боремося проти дискримінації за майновою ознакою. Тобто поділ на багатих і бідних, який нам пропонує гарант Конституції, парламентська більшість, є неприйнятним. Реально неприйнятним. Мене дивує те, що гарант Конституції досі не висловився з цього питання. Він гарантує виконання Конституції України. Я думаю, що через 5 днів я йому офіційно напишу заяву з проханням розтлумачити мені, звичайному сільському голові, чи є норма в 2,5 мільйона гривень конституційною або неконституційною на його думку. Саме виключно на його, як людини, як громадянина, як гаранта Конституції. Я не виключаю, що після п'ятиденної перерви я ще звернуся з відповідним позовом, тому що
вибори будуть тривати до Конституційного суду окремо. Я думаю, що там мене поставлять на паузу, я так припускаю, щоб показати, що суд – це дуже-дуже поважна установа. Поки суд думає, приймає рішення 200 тисяч гривень на місяць і більше капає, тобто можна нікуди не поспішати, нехай пройдуть вибори, а там, глядиш, він там десь потеряється, його десь забудуть, або він просто зникне. Ну, що нам розглядати, кому воно буде потрібно? Не знаю, то це все варто ламати і змінювати. Історію роблять люди, тобто ми з вами, прості люди, від нас залежить, якої буде країна, не від них, їм байдуже. У переважній більшості тих, хто придумав норму 2,5 мільйони гривень, є подвійне, потрійне громадянство. І це не секрет. У нас є кандидат, зареєстрований з подвійним громадянством, у якого під час обшуку знайшли паспорт громадянина України та паспорт громадянина Великої Британії. Але він знайшов також 2,5 мільйони гривень і зареєструвався з посмішкою. Ти кажеш про розбати? Голову ДФС. А, про Насирова, які вкрав гроші, потім повернули його на посаду, і все нормально, все по закону. Ну, начебто, так? Начебто по закону, а два паспорта куди дівати? Будеш подавати запит на рахунок того, чи ЦВК є державним органом, чи він все-таки юридично приватне? Ні, я з цього приводу не планував подавати запит, тому що за допомогою небайдужих активістів ми сформували запит, і він пішов не від Максима Голоснова, а від людини, яка допомагає мені в моїх справах до ЦВК вперше в електронному вигляді, щодо виготовлення всіх печаток. Тому що я хочу поставити під сумнів належність доказів, які були надані в суді першої і другої інстанції. Це буде додатковою обставиною, я думаю, класною, під кримінальне провадження. Я думаю, завдяки тому, що у нас є міжнародні спостерігачі, міжнародні засоби масової інформації, така ситуація не може бути замовчана. Тобто прийдеться відповідати перед народом України та перед міжнародними партнерами. Де таке можливо, що двома різними печатками засвідчується один і той же документ? Я думаю, в Сомалі, напевно. Ну, реально в Сомалі. Там, ну, байдуже, взяв печатку і давай клацать. Оце це добре. А може питання таке провокаційне? Да. Ну, таке, давай. Чому ти вважаєш, що наші партнери закордонні, їм важлива наша внутрішня оця боротьба? Чому ти вважаєш, що вони будуть там? Я вважаю, тому що з точки зору геополітичного протистояння між Російською Федерацією та цивілізованим світом, саме Україна стала платформою зіткнення інтересів цивілізованого світу, яких я називаю міжнародними партнерами України, та Російської Федерації, яка не може вгамувати свої імперські амбіції. Досі вважає Україну своєю колонією. Тобто вона ще живе за стандартами колоніальної держави, якій мають всі підкорюватися. І давайте казати чесно, вплив Російської Федерації, вплив ФСБ Росії в Україні сьогодні надто великий. Навіть з огляду на інтегрування на головуючого суду першої інстанції колишнього військового Російської Федерації. Ну, ми, якщо покопатися, у нас дуже багато людей, які займають відповідальні посади в Збройних силах України, мають родичів на території Російської Федерації. Безбушники, дуже Троханов, таких прикладів, Насиров, це ж... Давайте казати, аби ми хотіли перемагати, то, напевно, на керівні посади ми не ставили людей, які мають родичів на території ворога, тому що це слабке місце, на яке можна натискати в певний час і контролювати дії, хід тих чи інших військових операцій. Повне перезавантаження України має відбутися, в першу чергу, в головах українців. Вони повинні перестати довіряти тому бруду, який йде з екранів телевізорів, тому непотребу, який забиває вам мозок непотрібною інформацією, збиває вас з істинного шляху. Єдине, що може об'єднати українців, це Конституція України. Я б не був тут присутнім, я закінчую свою промову, аби мені і кожному з тут присутніх було реально, не декларативно, гарантовано право на достатній рівень життя. Аби всі ми мали достатній рівень життя, то, напевно, для нас би 2,5 мільйони гривень було так, пів зарплати. Ну, наприклад. Ну. І то, з чого я починав і закінчую, те, що я дізнався в Європарламенті, що застава в 90 тисяч доларів і вище в цивілізованому світі залишилася лише в трьох країнах. Це Зімбабве, Конго та Україна. Це те, що нам, ну, варто розуміти. Весь цивілізований світ застосовує заставу, але більш прийнятну з урахуванням платежоспроможної можливості населення.
Або ми починаємо жити по кастам, або по розподілу на багатих і бідних, так як було за часів Російської імперії, за царя. Ну, були ж бідні і багаті. Бідні ніколи нікуди, ну, фактично, ну, не висувались. Були у нас боярі, вільможі, там, якісь там, я не знаю, хто завгодно. А нас тримають за холопів та бидло, яке не має права балотуватися. Ні ми, ні наші діти, ні внуки за їх задумом ніколи не мають потрапити у владу. Ніколи не мають права обиратися та бути обраними. Оце концептуальна проблема. Я тут прийшов сюди боротися за ваші права, просто власним прикладом. Іноді я задаю собі питання, на що воно мені потрібно? Я витратив, ну, велику кількість життєвого часу, тобто жив останні 4 дня в дуже напруженому стані. Лише ваша підтримка, ваші коментарі, ваша присутність тут надихає мене і дає мені розуміння, що я прийшов сюди не дарма. Я роблю це не для себе. Аби я хотів це робити для себе, я просив би суд відмінити постанову та зареєструвати мене кандидатом. Я не хочу цієї реєстрації. Я хочу відміни незаконної постанови. Реально незаконної постанови. Оце все, чого я добиваюся. Да. От тебе зараз дивиться, я бачу вже 604 особи, да? От зараз бачите. От, ну що можна, скажи, будь ласка, що можна зробити простий українець, простий, да? Там, селянин, наприклад, да? Чи робочий, чи там якийсь студент, коли от його одложила оця там судова система, да? Там, оця система, да. Вообще, да. Що він може зробити, якщо він сам? Нічого. Простий українець сам на сам знаходиться, тобто перезавантаження в голові, коли ми маємо розуміти, що зайвих українців не буває, тобто українців залишилося дуже мало, і ми маємо дбати один про одного, реально допомагати один одному. Оце може бути нове відродження нації. Принцип «моя хата з краю, я нічого не знаю», якщо ми будемо продовжувати по ньому жити, нас просто позаганяють по закутках, ми або всі вийдемо звідси на заробітки і станемо частиною спільноти ЄС за рахунок того, що поїдемо гастарбайтерами, отримуємо вид на проживання і залишимося там. Тому що там краще, там є закон, там є порядок, там краще, ніж в Україні. Але Україна має нереальний потенціал, просто нереальний потенціал, але нереалізований. І мене вбила промова гаранта по Конституції, який сказав, що більш вагомо негаразди в державі, аніж корупція, сьогодні створює відсутність закону про продаж землі. Хто зможе купити землю? Той, у кого є гроші. Реально. Ті, для кого 2,5 мільйони гривень – це не проблема. Ви знаєте, найголовніше, що мене, ну, насторожує в цьому питанні, що нема, не було і навіть не підіймалось питання реальних механізмів захисту від того, щоб, наприклад, Російська Федерація або вооруженні держави через своїх представників, підставних осіб, не скупили переважну більшість територій України, щоб ми не залишилися жебраками. Тому що основа держави будь-якої – це земля, тобто територія, і люди. Людей перемагають бідністю, виштовхують їх з держави тими нестерпними умовами існування та захмарними тарифами, а землю хочуть розпродати. Ну на тому і все. На тому реально і все. Україна може залишитися. Якщо ми зараз не включимо мозок, не відчуємо ту відповідальність ситуації, тому як прийде час, і наші діти і онуки запитають, мамо, тато, бабуся, дідусь, а що ви робили? Ви що, не бачили, що Україна знищувалась? Вона реально занепадає. України може не бути. Що ви робили? Ви що, не бачили? Ви що, не бачите, що у вас поділили на бідних та багатих? Ви що, не бачите? Що вам плюють в обличчя? Вас позбавили конституційних прав. Ви фактично стали індіанцями в резервації. В своїй власній країні. Ви маєте право воювати, бути скаліченими, погнобленими, маєте право на захмарні тарифи, але право на достатній рівень життя, задекларований в Конституції, ви не маєте. Тому що вони вважають, що з нас достатньо того, що ми маємо. Що ми рахуємо ті копійки. Хто сказав, що ми маємо на своїй землі виживати? Хто? Хто сказав, що ми маємо жебракувати на своїй землі? Рахувати ті копійки і думати, як, там, я не знаю, прохарчуватися ще тиждень або ще місяць. Хто сказав, що в своїй державі ми маємо просити на лікування своїх дітей? Хто? Взагалі, хто так сказав? Перебуваючи в Лондоні, перебуваючи в Брюсселі, рівень культури такий, що я не бачив жодного безпритульного кота або собаки.
реально не бачив. У меня вопрос к вам, Максим, у меня к вам следующий вопрос. Скажите, пожалуйста, мы сейчас здесь все увидели, что основной закон про выборы президента Украины, в нем нарушена статья Конституции. То есть не каждый может внести заставу и быть избранным, так как положено по Конституции. Не предполагаете ли вы, что раз закон не отвечает Конституции, призвать людей просто-напросто саботировать выборы и не голосовать ни за кого? Ні, я не пока не приведуть в соответствии этот закон. Це рішення має приймати кожен українець особисто. Я до цього закликати не буду. Ні, я просто тому що я своїми діями демонструю ту ситуацію, яка є сьогодні. Ну реально вона є. Ви бачите, як позиціонує ситуацію ЦВК. Цей закон не був визнаний неконституційним, а я натомість апелюю, так і конституційним він ніколи не був визнаний. Для того, щоб визначити його конституційність або неконституційним, маємо звернутися до Конституційного суду. Хтось звертався з депутатів? Ні. Гарант Конституції звертався? Ні. Уповноважена з прав людини зверталась? Ні, не зверталася. Навіщо? І так нормально. Все устраює. Да. А нас не влаштовує. Тому довіряти апріорі, що закон є конституційним, тому що він не проходив розгляд у Конституційному суді, це хибне твердження. Це все, що казати, шановні, я непогрішима людина, тому що я так сказав, і Конституційним судом це не заперечено. От я найвидатніша там людина. Ну, оце ж ми до цього йдемо. І твердження судді першої інстанції, що 2,5 мільйони – це лише ознака серйозності кандидата, я ж сказав, то ми йдемо до ситуації, коли вибори мають бути відмінені, і всі кандидати, хто хоче бути президентом, просто перераховують на рахунок ЦВК кошти. І хто більше перерахував, той і президент. Так само і з політичними партіями. Яка партія більше перерахувала на рахунок ЦВК, та й визнана парламентською більшістю. Да? Добре, дякую. Ще таке питання. У нас таке вже інтерв'ю таке, да? Живе інтерв'ю. Скажи, от в тебе вже є там підтримка громади, да? Ну, ми от зібралися, є дуже багато бачить, як би. Є прихильники, є програма, я так розумію, є твоя така харизма. Ну, все це розуміє, це чесно. Досвід. Ну, досвід і харизма. Давай, ти будемо на фламі. От, скажи, ти плануєш створювати яку політичну партію або якусь політичну силу вокруг себе? Чи когось долучати? Ну, думки такі є, але я сказав, що дайте мені 5 днів відпочити. Ми маємо зараз визначити за статусом. Хто є за статусом? Кандидат в кандидати? Чи такий кандидат на посаду президента України? Хто я такий? Тобто я ж хочу діяти по диспозиції у виключній відповідності до української юрисдикції. Після визначення остаточного цього питання, я думаю, що питання створення окремої політичної партії за допомогою твоєї трансляції, Дмитро, саме за трансляцією Дмитра Гутмана, буде визначено ну, у прямому ефірі в форматі відкритого діалогу. Ну, це ми визначимо окремо час, тому що, ви знаєте, створення реально політичної сили, яка формується на конституційній платформі, впирається в одне для мене важливе питання. Це відповідальність. Якщо я вирішу, що я зможу натягнути на себе цей тягар і спробувати щось змінити, тому що зараз, ну, наразі я доволі виснажений, тобто і фізично, і емоційно, і інтелектуально, і, ну, може, трохи і фінансово, тому що, ну, так, ну, я не мав, ну, я взагалі так не планував. Якщо суду дається 5 днів на розгляд справи, то я очікував, щоб хоча б 2-3 дні мені дадуть перепочити. Я поїхав вже додому, і вже в Полтаві мені зателефонували, ой, вертайтесь, буде розгляд першої справи. Тобто, я був спантеличений. Буде, я думаю, що це питання обговорюється, і після визначення ситуації з статусом, з оцим судом, ми будемо говорити про створення осередків, ми маємо подивитись, хто є прихильником. І ще одне важливе питання в цьому – це питання кадрове. Тому що я не хотів би, щоб це була партія збитих льотчиків, які вже побували і там, і там, і там, люди, які себе дискредитували. І я б сказав би, що партія нового зразка має, ну, якщо ми дійсно хочемо законним шляхом постаратися попасти у владу, має спиратися на людей, які жодного дня не були в політиці. От жодного дня. От прості люди. От, ні, ну чого? Треба скромат вибирати людей, ніяких партій не було. І принцип цієї партії, я вже наголошую, якщо вона коли з'явиться, буде рівний до рівного. Тому що ми всі в рівних конституційних та громадянських правах. Питання від Олександра. Це буде партія політична, чи це рух політичний? Партія. Тому що восени буде вибори. Є норми закону, які кажуть, якщо ми створимо абсолютно нову партію, вона не буде приймати участь в цих виборах. Якщо
Ну, є зараз три пропозиції від партій, які мають історію, але сьогодні не мають лідера і фактично ну, не працюють і не функціонують. Просять прийти і очолити, але прийти і очолити – це одне. Зайти з командою, очолити, подивитися устав, внести коригування, виставити його на публічний огляд. Ви ж знаєте, що взагалі статут партії – це таємниця за всіма печатками. Тому що саме за статутом партії призначають когось, викидують когось, когось визнають членом партії, когось не членом партії. То я думаю, що можливо це буде перша партія на платформі блокчейн, тому що... щоб уникнути фальсифікації. Тобто, хочеш змінити світ, почни з себе. Почни працювати на перспективу. Ми маємо спробувати, я так вважаю. Але питання команди незаангажованих кадрів залишається відкритим. Ну, це реально так. Добре, от, якщо можна, питання по команді. От, твої критерії по відбіру команди, як ти плануєш відбирати людей з досвідом, без досвіду, фахових, нефахових. Українців, да. Іноземців, якщо можна поподробніше? Да. Значить, основний критерій – це самодостатність. Тому що партія, як і будь-який рух, і будь-яка, я не знаю, компанія або організація не має мати зайвого баласту. Тобто самодостатня людина – це людина, яка вже сформувалася, яка здатна себе утримувати, яка своїми справами доводить ну, свою спроможність, і, ну, тобто свої принципи. Самодостатність – це перш за все, самодостатність не фінансова, а самодостатність особистості. Тобто людина, яка здатна самостійно приймати рішення та нести за них відповідальність. Тобто це будуть ті люди, в переважній більшості, які з тих чи інших причин не залишили територію України і залишилися тут. Тому що ми всі задумуємося над тим, щоб все ж таки залишити Україну і поїхати в пошуках кращої долі. Ну давайте не брехати один одному, це реально так. На рахунок іноземців чи не іноземців, це 100% мають бути українці, громадяни України, 100%. Тому що відновлення України, за відновлення України, повну відповідальність несуть громадяни України. Ніхто не прийде, там, я не знаю, з Ізраїлю, Сполучених Штатів, там, я не знаю, з Російської Федерації, не зробить нам краще. Саме тільки ми. Питання буде у представництвах по різних областях, тому буде сформовано, я вважаю, якесь ближнє коло, тобто по одному представнику з області, і який має презентувати нам команду щонайменше з 5 осіб, яку ми маємо публічно обговорити, і кожен має, ну, я кажу, перше і друге коло, має поспілкуватися зі мною, скоріш за все, в форматі відкритого діалогу під відеофіксацію. Не обов'язково в стрімі, а щоб воно залишилось. Тобто я маю скласти уяву про людину, людина має скласти уяву про мене. Він мені має задати питання, я йому маю задати питання. Я вважаю, що маємо діяти у повній відповідності до Конституції України. Це має бути не декларативно. Я взагалі час від часу таку ситуацію називаю конституційний джихад. Тобто саме таке поєднання. Тому що він має інформаційний напрямок і юридичний напрямок. Я сподіваюся, що до реального фізичного протистояння не дойде. Але я кажу, що метою конституційного джихаду має насправді бути юридичне знищення осіб, новоутворень, які не поважають Конституцію України. Тобто, я кажу, в правовому полі основне завдання – це знищення всього, що не поважає Конституцію України. Воно не має мати місце в оновленій Україні. Україна у нас одна. І території зменшуються, реально зменшуються. Іноземні партнери готові допомагати, а не робити за нас всю чорнову роботу. У мене сьогодні немає тут іноземних адвокатів, тому що це справа України, внутрішня справа України. Немає інших адвокатів, тому що я звичайний сільський голова, і я як зміг, так і підготував ту праву позицію. Коли мені інколи пишуть, так, ти тут неправильно, треба було отак, так прийди і зроби. Я поважаю не теорію, я поважаю практику. Формат партії – це непросте питання, його маємо опрацьовувати, і воно навіть не 10-15 днів займе, тому що, знаєте, слід помилятися на папері. Це буде дешевше, реально дешевше. І народити цей новий проєкт разом – це буде досить серйозний момент, але має бути соціальний запит. Якщо я побачу той соціальний запит, то воно буде створено. Особисто під себе або для себе я цього створювати не буду. Я не готовий використовувати найдорожчий свій ресурс – це життєвий час. І ваш найдорожчий ресурс – це життєвий час. Просто одне питання, що хтось погризає в розкоші і проживає як захоче, а ми виживаємо. Хоча ми всі рівні в своїх конституційних та громадянських правах. Добре.
питання можна, да? Да, будь ласка. Не дуже да, будь ласка, давай. Ми сам ще стояти і слухати суддів, це буде хвилин 20 або 30. Які ти бачиш зараз три свої головні тези, якби, да, не вимоги, а тези партії або свої, ну, от, на чому буде базуватися ваша ідеологія вашої партії, твоєї партії, ваша партія? Нашої, я б сказав би. Ну, я поки не вийшов в вашу партію, а потім кажу ваша партія. Та у нас її ще нема, нема куди входити. Може тільки зараз сказав. Ми тільки народжуємо, у нас зараз відбувається мозковий штурм. Я вважаю, що основна навіть засада – це відновлення Конституції України, реальне відновлення. Тобто перехід від декларативного моменту до практичного моменту. Оце єдина основа, а далі все це буде, ну, іти далі, далі, далі. Мені прикро, коли я чую від таких людей, які, ну, навіть прийшли війну, як вони кажуть, та ну яка конституція? Це був галімий договорняк між Кучмою або Кравчуком та радянською системою. Ви знаєте, люди, які знаходяться при владі, можуть виправдати все, що завгодно. Я думаю, що ми маємо діяти у повній відповідності конституції. Саме це дратує, лякає і, в принципі, вбиває корупційні схеми. От просто вбиває на корню. І ми не маємо права дозволити собі бути неосвіченими, юридично неграмотними. Тобто ми маємо об'єднуватись. Я подумаю, яким чином ми протестуємо соціальний запит. Я думаю, це буде протестовано петицією від Максима Голосного. Оце буде цікаво. Я тобі не відповів на один коментар, дуже важливий, нас трохи перервали. Це куди підуть перші гроші з фонду бабуся конституційних ініціатив Максима Голосного, бабуся і кіт. Я сьогодні можу це казати, і можливо ця промова якимось чином виправить ситуацію. До мене офіційно з листом звернулися представники, ну, керівники, можна так сказати, дитячого інтернату туберкульозного. Сказали, що у них така патова ситуація, що у дітей, які там знаходяться, вони вилучені з родин, де батьки повернулися з місць позбавлення волі або ведуть аморальний спосіб життя, і у них зафіксований туберкульоз, не мають навіть спідньої білизни. Просто не мають. От каже, хочете, прийдіть, подивіться, сфотографуйте. Нам кажуть, що до вас не можна звертатися, що у нас можуть звільнити. Але у нас патова ситуація. І у нас взагалі немає іграшок. То я хочу по поверненню піти туди, подивитися на цих дітей, дати заклик в соціальних мережах. Тому що не завжди варто купувати дитячі речі. У багатьох вдома залишається велика кількість дитячих речей доволі класних. Ми можемо укомплектувати самостійно цими речами будь-який дитячий будинок. Але до чого я веду? Я взагалі-то планував перші гроші витратити саме туди, поїхати в місто Олександрію. Там є дуже класна, шикарна швейна фабрика. І по ситуації на 2 місяці тому комплект дитячої білизни на дитину 7 років коштувала 30-35 гривень. Тобто, так от вдумайтесь, якщо ця установа, яка благає про допомогу, фінансується з обласного бюджету Дніпропетровщини, а керманичі Дніпропетровщини, у них навіть охорона їздить на рейндж-роверах, чи це не ідіотизм? Чи це не Бубниця охорони і дружина охорони? Чи це не кримінальний злочин? Ну реально, ми бачимо стан доріг. Дніпропетровщина ніколи не була такою поганою по стану доріг, завжди домінувала Кіровоградщина, але сьогодні, вже майже 1.5 року, я плодую Кіровоградщині, я досить часто туди їздю до родичів. Це реально Європа, це реально Америка. У нас же ж дірки на дірках. І задля доказу цієї ситуації, я думаю, що ми через 5-7 днів запустимо проєкт, ми будемо запускати дрон, який буде фіксувати реальний стан доріг. Коли це буде контраргумент тих бікбордів, на які витрачають мільйони гривень платників податків, де уряд інформує, скільки вони декларативно заасфальтували. Я як голова місцевого самоврядування хочу вам сказати, неважливо, скільки ти заасфальтував, важливо, скільки договорів ти уклав реальних і який термін гарантії там зазначений. Якщо не скільки, це просто брудне відмивання коштів. Якщо це 3-5 років, то це можна казати про реальну роботу розпорядника бюджетних коштів. Такого немає. І відповідальності немає. Нам варто вчитися у Китаї, який за минулий рік притягнув до кримінальної відповідальності 5 тисяч високопосадовців за празне відношення до роботи, неефективність та ленність. Лень, неефективність, празне відношення к роботі. Це російською мовою. Якщо є ще питання, давай. Можна питання по фінансам? Якщо це ВК, це орган держави,
державний, якщо він державний. Скажіть, будь ласка, чи можна згідно закону про доступ до публічної інформації запитати рух коштів по рахунку ЦВК, куди да, вони надходять? Так, да, ми будемо це робити, але цей рахунок створено досить хитро. Ну, формально він відповідає, ну, більш-менш відповідає нормам чинного законодавства, але питання залишається наступне. Ми маємо оце. Це, що ви пропонуєте, це насправді вже перший крок до розвалу цієї олігархічної системи. Ким, коли, на підставі чого було зареєстровано цей рахунок, ким сплачено за його, тому що щоб рахунок запрацював, ми маємо нехай 200, 300, 500 гривень банку заплатити. Хто платив? За рахунків ЦВК чи Петя, Вася, Коля? З яких підстав він? Хто наділив його правом утворювати рахунки ЦВК? Хто? Хто? Ніхто? Тобто, хто платить? Те саме по печаткам. З точки зору кодифікації рахунку, там, в принципі, все нормально. Але те, що представник ЦВК відмовився показати рух коштів, і йому це заборонили робити по телефону, каже про те, що там дуже-дуже щось не воно. Тому що, аби я був на місці, або хтось з вас був на боці ЦВК, він би першого сказав, ви зараз руківки з рахунку. За 5 днів. Не за 5 днів, а з першого по 3 лютого. І коштів голосного тут немає. А скоріш за все, вони самі не знають, чи є там мої гроші, чи немає. Тобто там така каша масляна, там такий бардак. І його дуже страшно показувати людям. Але ми це запитаємо реально. В рамках кримінального провадження, в рамках закону України про доступ до публічної інформації, я вам ще раз кажу, ми розхитаємо цей непотріб. Реально, нехай воно смердить, нехай воно корчиться, нехай воно там вибрехується, але ми покажемо правду. Наше основне завдання – показувати людям правду. Тобто, скоріш за все буде як у казці, а король та голий. Тобто, пане Максиме, чи я вірно вас зрозуміла, кожен громадянин України свідомий, який володіє знаннями згідно Конституції, законодавства чинного, хоча б те, яке працює, да, згідно доступу до і про звернення громадян, і про публічні інформації, він може, наприклад, я чи ви, чи хтось інший, так само зробити запит. І так само опублікувати, і це вже буде крок флеш. Так, запит ви зробите, такий, але вам не відповідають. Ви потратите рік, два, півтора, три роки в судових баталіях. Тому тут слід подумати тричі. Тобто запит направити можна. Але тут має бути супровід, перш за все, незалежних засобів інформації, які мають інформувати людей, яким чином ЦВК, якщо ми говоримо про ЦВК, реагує на ті чи інші запити про публічну інформацію. Тобто показати, ЦВК діє в українській юрисдикції, чи бой знає який. Тобто, кому воно підпорядковується, законом України чи законом олігархату. Я думаю, що ми подумаємо, як це класно зробити, зразки заяв таких подібних. Я думаю, ми зробимо, але я знов-таки наполягаю, що дайте, якщо сьогодні поставлять остаточну крапку, я дуже додому, мені потрібно найменше 5 днів для того, щоб просто припочити. Максим, вчора не звернули увагу перед початком суду, сиділа людина в цивільному одязі. Ні. Це військова людина, вчора в неї перед нами був теж суд. От. Йому відмовили тільки в чому? От. Ну, він ішов якби від партії, да? От. Йому відмовили в тому, що він в програмі партії указав вести смертну кару. Хоч три кандидати, депутати, прізвище я називати не буду, кому це цікаво, можете зайти, подивіться їхні програми. Смертна кара у них теж присутствує, але їх прийняли, от, а цього, да, давайте, Шиль, я вам відповім. Дивіться, насправді ми не можемо оперувати словами там ОБС, там одна баба казала, для того, щоб, ну, давайте, можуть бути провокативні рішення, людина може щось недопонімати. Для того, щоб реально розсуждати про будь-яке рішення, ми маємо бачити реальну позовну заяву, реальну відмову, порівняти її на сайті ЦВК, вичитати обґрунтовану відмову, ні, і перевірити наявність, ну, того, що ви кажете. Тому що так нас можна заплутати. Чому? Я кажу, нам кидають, ну мені кидають в Фейсбук. А, колишній регіонал, ми знаємо. Так я сам про це розказав, про цей прикол. А, людина Косюка. А докази де? От саме доказують. Ні, ну це ж ви сказали. І ми ж не в КАС України знаходимося. Я ж не відповідач. Тобто, що я маю сказати? Тобто це приходить до
Максим, я власного анекдоту, я коли про... я маю виправдовуватись, скажіть. Я просто людину цю попрошу, щоб мені копію відмови скинула, і я передам вам. Ні, там іде, це ж заява. Прошу стати. Проголошується постанова іменем України 14 лютого 2019 року, місто Київ. Справа номер 855/26/19. Провадження номер А/9901/23/19. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційно-адміністративного суду, головуючого Смоковича, суддів Вивзенка Данилевич, за участі секретаря судового засідання Гулової, позивача Голосного, представника відповідача Рахнянського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в порядку спрощеного позовного провадження справу за позовом Голосного Максима Ігоровича до Центральної виборчої комісії про визнання протиправної та скасування постанови, встановив 9 лютого 2019 року Голосний, далі також позивач, звернувся до 6-го апеляційного адміністративного суду як суду першої інстанції з позовом до Центральної виборчої комісії, далі ЦВК, відповідач, з вимогами визнати протиправною та скасувати постанову ЦВК від 6 лютого 2019 року номер 250 про відмову Голосному у реєстрації кандидатом на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року. Далі постанова. Позовні вимоги Голосний обґрунтовував тим, що форма та зміст постанови як документа не відповідає вимогам закону, оскільки не містить обов'язкових реквізитів, а саме інформації про місце її ухвалення. Свою заяву про реєстрацію кандидатом на пост президента України Голосний засвідчив належним чином та у спосіб, передбачений законом, тобто власним підписом громадянина України, який наділений право та дієздатністю. Висновок Центральної виборчої комісії про те, що він, позивач, не вніс грошових коштів у безготівковому порядку, на її спеціальний рахунок ґрунтується на припущеннях відповідача, адже цих обставин останній не перевіряв. Норма статті 49 Закону України від 5 березня 1999 року, номер 474, дефіс римське 14, про вибори президента України, далі закон номер 474, дефіс римське 14, щодо обов'язкового внесення грошової застави в розмірі 2 мільйони 500 тисяч гривень, є неконституційною, оскільки встановлює дискримінаційні обмеження для кандидатів на пост президента України, які не зможуть заробити зазначену суму, відповідно обмежує конституційні права громадянина виключно за майновою ознакою. Всупереч положення, які зазначено в абзаці 2 пункту 7 частини 1 статті 52 закону номер 474/14, відповідач протиправно не вжив будь-яких заходів для виправлення помилок або неточностей у поданих Голосним на реєстрацію документах та застосував санкцію відмову в реєстрації кандидата на пост президента України. ЦВК у будь-який спосіб не надала копію постанови, що є порушенням вимог частини 2 статті 52 закону номер 474/14 та значно ускладнило процес ознайомлення з його змістом та оскарження в судовому порядку. 6-й апеляційний адміністративний суд рішенням від 10 лютого 2019 року відмовив задоволення позовних вимог Голосного. Таке рішення цей суд мотивував тим, що ЦВК правомірно винесла постанову, оскільки заява Голосного про самовисунення кандидатом на пост президента України не засвідчена у встановленому законом порядку, і він не виконав вимог статті 49 закону номер 474/14 про надання документів про внесення грошової застави. Зокрема, з посиланням на статтю 78 закону України від 2 вересня 1993 року номер 3425/12 про нотаріат, далі закон номер 3425/12, суд першої інстанції констатував, що подана Голосним заява ЦВК про реєстрацію кандидатом на пост президента України на чергових виборах президента України
31 березня 2019 року не засвідчене в установленому законом порядку, що є порушенням визначеного у статті 48 закону номер 474-2014 порядку самовисування. Твердження позивача щодо належного засвідчення власним підписом поданої ним заяви, на думку цього суду, є помилковим, оскільки суперечить вимогам статті 48 закону номер 474-2014. З приводу грошової застави суд першої інстанції зауважив, що системний аналіз змісту положень частини 3 статті 48 та пункту 4 частини 1 статті 51 закону номер 474-2014 дає підстави для висновку, що для реєстрації кандидатом на пост президента України подання цього документа є обов'язковим. З покликанням на статтю 49 закону номер 474-2014 суд першої інстанції зазначив, що голосний, подаючи заяву від 03 лютого 2019 року на понесення грошової застави, в якому зазначив, що вимога про сплату грошової застави має дискримінаційний характер та суперечить основному закону України і загальній декларації прав людини. У цьому зв'язку суд першої інстанції з посиланням на рішення Конституційного суду України від 30 січня 2002 року номер 2/RP/2002 констатував, що інститут грошової застави визначено законом і не порушує прав позивача. Щодо доводів позивача про порушення відповідачем положень абзацу 2 пункту 7 частини 1 статті 52 закону номер 474-2014 суд зазначив, що неточності та помилки, які виявили ЦВК при розгляді документів голосного, не були підставою для прийняття спірної постанови. Стосовно зауважень позивача до форми та змісту постанови, суд першої інстанції зазначив, що вони безпідставні та спростовуються змістом належним чином засвідченої копії постанови, в якій зазначено місце її ухвалення – Київ. Доводи позивача про надання йому копії постанови суд першої інстанції також визнав необґрунтованими, позаяк з'ясував, що спірне рішення ЦВК надіслали голосному за зазначеною ним адресою 7 лютого 2019 року, що підтверджується списком згрупованих рекомендованих поштових відправлень. 12 лютого 2019 року голосний подав апеляційну скаргу на рішення 6-го апеляційного адміністративного суду від 10 лютого 2019 року, у якій з покликанням на неправне застосування судом першої інстанції норм матеріального та порушення норм процесуального права просить скасувати його рішення і ухвалити нове, яким задовольнити позовні вимоги. Свої вимоги позивач обґрунтовує тим, що до початку судового розгляду відповідач не надав йому відзиву на позов з додатками, що порушує його право на захист, а також суперечить принципу рівності учасників справи. Утім, колегія суддів 6-го апеляційного адміністративного суду зазначену обставину проігнорувала та прийняла цей відзив. У поданій заяві він звернув увагу на відсутність у спірній постанові вказівки на місце її ухвалення, що є свідченням порушення вимог пункту 3 частини 3 статті 12 закону України від 30 червня 2004 року номер 1932-4 про Центральну виборчу комісію, далі закон номер 1932-4. Копія постанови, яку надав відповідач, засвідчена належним чином, оскільки, як зауважує позивач, відбиток печатки на копії спірної постанови, яка є у матеріалах справи, не відповідає вимогам пункту 25.3 інструкції діловодства Центральної виборчої комісії, затвердженої рішенням ЦВК номер 70 від 13 грудня 1998 року, далі інструкція. Також позивач звернув увагу на те, що зміст постанови, копію якої надано суду, не відповідає змісту, опублікованому на офіційному сайті ЦВК. Суд першої інстанції при прийнятті рішення вважав, що копія відповідає оригіналу. Між тим, такий висновок помилковий, а копія звірної постанови, на думку позивача, не є належним і допустимим доказом у справі. Відповідно до частини 2 статті 55 закону, номер 474-2014 та пункту 4.6 інструкції ЦВК мала б не пізніше 7 лютого 2019 року надати йому, голосному, особисто в руки копію спірної постанови, однак цих вимог не дотрималися. Натомість, як зазначив позивач, ЦВК вирішила надіслати йому копію постанови, що в трактуванні позивача свідчить про невідповідність цієї постанови вимогам закону. Суд першої інстанції довільно
тлумачить положення статті 78 закону номер 3425, дефіс 12, зокрема таких понять, як засвідчення справжності підпису на документі та засвідчення цього документа. Між тим, позивач зауважив, що вказаний закон не містить положень цього засвідчення заяви кандидата на пост президента України. Висновок суду про те, що розмір грошової застави відповідає майновій спроможності більшості громадян, є безпідставним. Покликання на праву позицію в іншій справі, номер 855/7/19, не ґрунтується на вимогах частини 2 статті 50 Кодексу адміністративного судочинства. Далі КАС. Суд першої інстанції безпідставно залишив поза увагою його позивача клопотання про розгляд справи в режимі відеоконференції. Ухвалою від 13 лютого 2019 року Верховний суд відкрив апеляційне провадження за вказаною апеляційною скаргою. Тією ж ухвалою суд зобов'язав відповідача подати відзив на апеляційну скаргу. На виконання вимог суду ЦВК подала відзив на апеляційну скаргу, у якому просила залишити її без задоволення, а оскаржене судове рішення без змін. Відповідач зазначив, суд першої інстанції правильно встановив усі фактичні обставини і ухвалив законне та обґрунтоване рішення. Іншою ухвалою від 13 лютого 2019 року суд завершив підготовче провадження і призначив справу до апеляційного розгляду в судовому засіданні на 13 лютого 2019 року на 18:30, про що сторони повідомлені належним чином. Представник відповідача Краснощок в судове засідання не з'явився, натомість подав 13 лютого 2019 року о 19:46 через канцелярію суду письмове клопотання про розгляд вказаної справи без його участі. У судовому засіданні 13 лютого 2019 року колегія суддів протокольною ухвалою оголосила перерву до 18:30 14 лютого 2019 року та зобов'язала ЦВК надати суду належне підтвердження про направлення відзиву на позовну заяву голосному, а також з належно засвідченою копією оскарженої постанови та її оригіналу для огляду. У судовому засіданні позивач підтримав свої вимоги з мотивів наведених в апеляційній скарзі, просив їх задовольнити. Представник відповідача Рахнянський у судовому засіданні надав пояснення, в яких підтримав доводи, зазначені у відзиві, просив відмовити в задоволенні апеляційної скарги. З'ясувавши підстави апеляційного перегляду справи, заслухавши пояснення представників сторін, колегія суддів при ухваленні постанови виходила з такого. 3 лютого 2019 року Голосний особисто подав до ЦВК заяву про самовисунення кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року. Розглянувши заяву позивача та додані до неї документи, ЦВК ухвалила спірну постанову, якою відмовила Голосному у реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року з тих мотивів, що заява Голосного про самовисунення кандидата на пост президента України не засвідчена встановленому законопорядку та до цієї заяви не додано документа про внесення у безготівковому порядку на спеціальний рахунок ЦВК грошової застави у розмірі 2 500 000 гривень. Також ЦВК звернула увагу на те, що анкета Голосного не містить відомостей про громадянство та інше проживання на території України протягом 10 останніх років перед днем виборів. Зареєстрований в Україні відповідно до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Крім того, зазначені Голосним в анкеті відомості про місце народження не відповідають інформації, яка міститься в його паспорті громадянина України та автобіографії кандидата на пост президента України. Не погодившись з таким рішенням, ЦВК Голосний звернувся до суду. Суд першої інстанції відмовив задоволенні позовних вимог з мотивів, які зазначено вище, переглядаючи справу та даючи оцінку цьому судовому рішенню в межах доводів апеляційної скарги, колегія керується таким. Відповідно до частини 6 статті 103 Конституції України, порядок проведення виборів президента України встановлюється законом. Відповідно до статті 48 закону номер 474, громадянин України, який відповідно до статті 9 цього закону може бути обраний президентом України, особисто подає до ЦВК засвідчену встановленому законом порядку заяву про самовисунення кандидатом на пост президента України, у якій мають міститися згода на оприлюднення біографічних відомостей і декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави та місцевого самоврядування, відповідно до статті 50 цього закону.
зобов'язання в разі обрання передати у порядку, встановленому законом, протягом місяця після офіційного оголошення результатів виборів в управління іншій особі, належні йому підприємства та корпоративні права, і припинити діяльність чи скласти представницький мандат, який відповідно до Конституції України та законів України несумісні з заняттям посту президента України. До заяви додаються документи, передбачені частиною першою статті 51 цього закону. Згідно з частиною першою статті 51 закону номер 474-14, Центральна виборча комісія реєструє кандидата на пост президента України за умови отримання таких документів. Анкети кандидата на пост президента України за формою, встановленою Центральною виборчою комісією. Друге. Автобіографії особи, висунутої кандидатом на пост президента України, на паперовому, носієві та електронному вигляді, обсягом до 2000 друкованих знаків, що обов'язково повинна містити прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік і місце народження, відомості про громадянство, освіту, трудову діяльність, посаду, заняття, місце роботи, громадську роботу, в тому числі на виборних посадах, партійність, склад сім'ї, адресу місця проживання із зазначенням часу проживання в Україні, відомості про судимість, непогашену і незняту у встановленому законом порядку. Третє. Передвиборної програми кандидата, викладеної державною мовою, обсягом до 20 тисяч друкованих знаків на паперовому носієві та в електронному вигляді. Четверте. Документа про внесення грошової застави відповідно до статті 49 цього закону. П'яте. Декларації про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру відповідно до статті 50 цього закону. Шосте. Ксерокопії першої та другої сторінок паспорта громадянина України, кандидата на пост президента України та сторінок, де зазначаються відомості про його місце проживання відповідно до закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Сьоме. Чотири фотографії кандидата на пост президента України розміром 4 на 6 см, а також дві фотографії кандидата на пост президента України розміром 9 на 13 см на паперових носіях та в електронному вигляді. Згідно з частиною першою статті 49 закону номер 474-14, грошова застава вноситься партією, яка висунула кандидата на пост президента України або кандидата на пост президента України у безготівковому порядку на спеціальний рахунок Центральної виборчої комісії після початку виборчого процесу та до подання документів Центральної виборчої комісії для реєстрації у розмірі 2 мільйони 500 тисяч гривень. Відповідно до частини першої статті 52 закону номер 474-14, Центральна виборча комісія відмовляє в реєстрації кандидата на пост президента України, зокрема у разі порушення встановленого цим законом порядку висунення кандидата, пункт 1, та відсутності документів, зазначених у статтях 48 або 51 цього закону, пункт 3. Виявлення інших відповідно до частини 2 та 3 статті 103 Конституції України обставин, які дозволяють особу, висунуту кандидатом на пост президента України, права бути обраною президентом України. Пункт 7. Між тим, помилки і неточності, виявлені поданих кандидатами на реєстрацію документах, підлягають виправленню і не є підставою для відмови в реєстрації кандидата на пост президента України. Абзац 2, пункт 7. У справі встановлено, що спірною постановою голосному відмовлено в реєстрації кандидата на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року з підстав, визначених пунктами 1, 3, частини 1 статті 52 закону номер 474-14. Фактичними підставами для такого висновку послувало те, що заява про самовисунення кандидата на пост президента України, яку позивач подав особисто до ЦВК 3 лютого 2019 року, не була засвідчена у встановленому законом порядку, що свідчить про порушення визначеного у статті 48 закону номер 474-14 порядку самовисування, а також те, що позивач не додав документа про внесення грошової застави відповідно до статті 49 закону номер 474-14. Стосовно того, що заява про самовисунення, з якою кандидат на пост президента України звертався до ЦВК, повинна бути засвідчена у встановленому законом порядку, то висновки, яких дійшов суд першої інстанції в частині, колегія суддів вважає правильними.
Відповідно до частини першої статті 78 закону номер 3425-12, нотаріус, посадова особа органу місцевого самоврядування, начальник установи виконання покарань засвідчує справжність підпису на документах, крім тих, які відповідно до закону або за вимогою сторін підлягають нотаріальному посвідченню. Аналізуючи наведені положення частини першої статті 48 закону номер 474-14, поєднані з положеннями частини 1 статті 78 закону номер 3425-12, колегія суддів прийшла висновку, що особа, яка кандидує на пост президента України, у порядку самоусування повинна подати ЦВК заяву відповідного змісту, засвідчену нотаріусом або іншою посадовою особою, зазначеною в статті 78 закону номер 3425-12. Між тим засвідченню підлягає підпис особи, яка подає заяву, а не вірогідність змісту документа. В контексті цієї справи варто зауважити, що з огляду на те, яку посаду обіймає позивач, голова Єлизаветівської сільської ради засвідчити свій же підпис як посадова особа, він з урахуванням положень статті 9 закону номер 3425-12 не може. Щодо доводів, якими позивач мотивує причини відсутності документа про внесення грошової застави, то з огляду на наведене правове врегулювання спірних відносин, такі, на думку колеги суддів, є непереконливими і не доводять того, що ЦВК прийняла неправомірне рішення. У цьому аспекті колеги суддів наголошує, що предметом спору в цій справі є правомірність відмови ЦВК у реєстрації голосного кандидатом на пост президента України і правову оцінку рішенню ЦВК в адміністративний суд надає на предмет його відповідності критеріям, установленим у частині 2 статті 2 КАС. Зокрема, перевіряє, чи таке прийнято на підставі межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Сутність змісту виборчого права громадян розкрито в положеннях статей 38, 70, 71 Конституції України. Втім, вони не встановлюють відповідного механізму забезпечення цього права. Механізм правового врегулювання проведення виборів і гарантії виборчих прав визначаються виключно законами України. Незгода з вимогами, приписами закону номер 474-14 не може бути підставою для того, щоб не виконувати та або їх порушувати, як і не може слугувати аргументом протиправності рішення суб'єкта владних повноважень, прийнятого на підставі таких норм закону. Розмір грошової застави визначено законом номер 474-14. І невиконання вимог щодо її внесення у визначеному розмірі та надання ЦВК документів, які не підтверджують відповідно до вказаного закону, є самостійною підставою для відмови особи у її реєстрації кандидатом на пост президента України. У справі встановлено, що при зверненні до Центральної виборчої комісії 3 лютого 2019 року із заявою про реєстрацію кандидата на пост президента України документа про внесення у безготівковому порядку на спеціальний рахунок ЦВК грошової застави позивач не долучив. Позаяк не вносив цієї застави через її неповмірно великий розмір. Колегія судді вважає, що за таких обставин і правового регулювання спірних правовідносин ЦВК обґрунтовано констатувала факт невиконання позивачем вимог пункту 4 частини 1 статті 51 закону номер 474-14 при зверненні з заявою про самовисунення. Відтак правомірно відмовила голосному у реєстрації його кандидатом на пост президента України. Стосовно доводів позивача щодо неналежного засвідчення копії постанови та відсутності в ній необхідних реквізитів, місця її ухвалення, а також про неналежне вручення йому копії постанови, то в контексті цієї справи такі не спростовують її правомірності, як рішення суб'єкта владних повноважень, не впливають на юридичні наслідки, які настають для позивача в зв'язку з її прийняттям, як і на правову оцінку цього акта судом. З приводу доводів позивача щодо неналежного вручення йому копії відзиву слід зазначити, що з огляду на стислі строки розгляду справ такої категорії, інша сторона обмежена у можливості заздалегідь вручити позивачу копію документів. Якщо поряд з тим взяти до уваги ще й ту обставину, що позивач в своїй позовній заяві не вказав електронної пошти, а тільки адресу для надсилання кореспонденції, то отримати копію відзиву до початку судового засідання в цій справі він об'єктивно не міг.
Між тим, суд першої інстанції надав позивачу можливість отримати копію відзиву перед початком судового засідання, свідченням чого є розписка голосного відповідного змісту. Щодо доводів голосного про те, що суд першої інстанції залишив поза увагою його заяву про розгляд справи в режимі відеоконференції, то з огляду на мету призначення такого способу участі в судовому засіданні та з урахуванням того, що позивач був присутній у судовому засіданні в суді першої інстанції, зазначене ним порушення не порушило його права на участь у розгляді справи і не вплинуло на висновки суду першої інстанції по суті позовних вимог. У судовому засіданні позивач звернувся з клопотанням про звернення до Конституційного суду України із конституційним поданням щодо перевірки, стосовно перевірки на відповідність Конституції України положень статті 49 закону номер 474-14 щодо обов'язкового внесення грошової застави в розмірі 2 мільйони 500 тисяч гривень, яка, на думку позивача, встановлює дискримінаційні обмеження для кандидатів на посаду Президента України за майновою ознакою та суперечить положенням статті 24 Конституції України. За правилами частини 4 статті 7 КАС, якщо суд доходить висновку, що закон чи інший правовий акт суперечить Конституції України, суд не застосовує такий закон чи інший правовий акт, а застосовує норми Конституції як норми прямої дії. У такому випадку суд після винесення рішення у справі звертається до Верховного суду для вирішення питання стосовно внесення до Конституційного суду України подання щодо конституційності закону чи іншого правового акту, що віднесено до юрисдикції Конституційного суду України. З огляду на встановлені обставини у справі та висновки суду в цьому рішенні, правове врегулювання підстав щодо вирішення такого клопотання, суд приходить до висновку, що в його задоволенні необхідно відмовити, оскільки суд не встановив, що вказані норми закону номер 474-14 суперечать Конституції України. Відповідно до статті 316 КАС, суд апеляційної інстанції залишає апеляційну скаргу без задоволення, рішення або ухвалу суду без змін, якщо визнає, що суд першої інстанції правильно встановив обставини справи та ухвалив судове рішення з додержанням норм матеріального процесуального права. Колегія суддів вважає, що рішення суду першої інстанції, яке є предметом перегляду цієї справи, законне та обґрунтоване. Висновки цього суду відповідають нормам матеріального та процесуального права. Відповідно, підстави для скасування чи зміни оскарженого рішення у суду відсутні. Позаяк при поданні апеляційної скарги в цій справі позивач не сплатив судового збору, то з урахуванням вимог частини 9 статті 273 КАС питання про стягнення суд вирішує цією постановою. За змістом підпункту 2, пункту 3, частини 2 статті 4 Закону України від 8 липня 2011 року номер 3674-6 про судовий збір за подання до адміністративного суду апеляційної скарги на рішення суду ставка судового збору становить 150% ставки, що підлягала сплаті при поданні позовної заяви, іншої заяви і скарги. З урахуванням наведеного та керуючи статтями 271, 272, 273, 278, 310, 316, 321, 322 Кодексу адміністративного судочинства України суд постановив апеляційну скаргу голосного Максима Ігоревича залишити без задоволення. Рішення 6-го апеляційного адміністративного суду від 10 лютого 2019 року в цій справі залишити без змін. Стягнути з голосного Максима Ігоревича місце реєстрації вулиця Шевченка, 51, село Єлизаветівка, Петриківський район, Дніпропетровська область, реєстраційний номер облікової картки платника 29862031, судовий збір за подання апеляційної скарги в сумі 1152 гривні 60 копійок. Постанова набирає законної сили з моменту проголошення і не оскаржується. Підписи суддів. Копію судового рішення можете отримати в секретаря через 10 хвилин. Судове засідання. Так захищають конституційні права людини.
якщо буде. Ну що, констатуємо, що ми маємо у пік? Я прошу тиші. Я прошу тиші. Констатуємо, що ми маємо. Висновок суду щодо того, що 2,5 мільйони гривень не є обмеженням, не є дискримінацією, а є лише ознакою серйозності кандидата, підтверджено. Цей вирок нам подарував колишній кадровий військовий Російської Федерації. Суд не знайшов підстав вважати норму в 2,5 мільйони гривень неконституційною. Безпідставно проігнорував відсутність доказів про несплату Максимом Голосним застави на рахунки ЦВК. Відмовився задля об'єктивного всебічного розгляду справи витребувати разом з оригіналом постанови про відмову, з оригіналом направлення поштового повідомлення, копій рахунків ЦВК, які б підтверджували, що Голосний Максим Ігрич ніколи не перераховував, починаючи з початку передвиборних перегонів до 3 лютого 1957 коштів. Тобто доказів нуль. Ми просто подумали, що якщо Голосний Максим спирається на Конституцію і пояснює, що право кожного громадянина обиратися та бути обраними, заборона дискримінації – це щось таке нереальне, слід просто звертати увагу на 103 статтю Конституції, де чітко написано, що обмеження встановлює Конституція, а порядок – закон. Так от 2,5 мільйони гривень для вас, телеглядачі, для всіх цілком зрозуміло, що то не є. То не є процедура, то не є порядок, то є обмеження. Реальне обмеження для нас всіх. 99% населення не в змозі внести таку заставу. Нам щойно повідомили, що ми помиляємося з приводу того, що у нас є конституційні права. Ми помиляємося всі з приводу того, що ми знаходимося в рівних конституційних правах. У нас є реальна дискримінація. Це вирок всім українцям. Сьогодні ми живемо в режимі внутрішньої окупації та повної дискримінації за майновою ознакою. У нас людьми вважаються лише ті, хто мають вільні 2,5 мільйони гривень. Тобто громадяни України за задумом олігархічної системи мають право отримувати захмарні тарифи, нереальні платіжки, та мають ходити і голосувати, споживаючи при тому шалений потік реклами політичної. Я вам ще раз хочу сказати, це нормально. Я заплачу з власного бюджету, скільки вам там сказали, тисячу з чимось, але варто було пройти цей шлях, щоб побачити, що сьогодні собою представляє система правосуддя. Перед судом я відразу сказав, що буде 1-1. Якщо в першому суді нас погладять по головці, то в другому суді відмовлять. Але я сподівався на відмову якусь інтересну, або часткову відмову, не таку тупу і брутальну під копирку. Тобто взяли відзив, який не зачитували в судовому засіданні, копіювали його і поставили. Всі мої посилання в першому судовому засіданні, де я розбирав на молекули ті ухвали і постанови суду конституційного, європейського, що вони не мають відношення до нашої ситуації, не були взяті до уваги. Також суд проігнорував ту тему, що згідно чинного законодавства, згідно КАС України, обов'язок доказування мав лежати виключно на представнику ЦВК. І якщо ЦВК відмовилась прийняти участь у першому засіданні і сьогодні, по суті, не додала жодного доказу, мали розглядати виключно по диспозиції, не по словам, а по наявним доказам. А доказова база у нас є, фактично, в чому? Голосний тільки сьогодні отримав належним чином завірену копію постанови, яка реально не відповідає тому, що є в матеріалах першої інстанції. Голосний і всі інші вперше побачили оригінал постанови тут. Яким чином я маю захищатися? Що я оскаржував? Я оскаржував не оригінал постанови, а постанову ЦВК, яка була оприлюднена на сайті. Вона не відповідає. Чого я сюди прийшов? Я прийшов для того, щоб сказати, якщо ми живемо в правовому полі, то ми маємо дотримуватись Конституції України і законів
України. Якщо ви хочете відмовити будь-кому, зробіть це виключно на законних підставах. Зробіть так, щоб не було жодної підстави оскаржувати ваше рішення. Реальної підстави. Зробіть так, щоб у повній відповідності до закону України про ЦВК ваша відмова повністю їй відповідала. Для кого пишуться ці закони, коли само ЦВК їх ігнорує? Орган державної влади, орган місцевого самоврядування має діяти виключно у законний спосіб, на підставі Конституції та законів України. Недосліджено і тупо скопійована ситуація, що підпис кандидата на посаду президента має бути засвідчений за законом. Я запитав судді першої інстанції, представника ЦВК, а де написано, що це саме закон про нотаріат? Він каже, не де, так склалася судова практика. Чому це не закон про звернення громадян, де ми власний підпис ставимо? Закон про... про доступ до публічної інформації, будь-який інший закон. Питання незасвідченого підпису і заяви з боку ЦВК. Жодна заява, жоден документ, у нас немає інформації, що вона засвідчена. Що це за подвійні стандарти? І суд принципово не звернув увагу, що в позовних, що в відзові на позов першої, другої інстанції ЦВК наполягала на тому, що голосний має затвердити, засвідчити заяву. А закон про нотаріат каже про підпис. Відмова мені полягає в тому, що я не засвідчив заяву. Заява немає такого закону, який зобов'язує громадянина України засвідчувати заяву, засвідчувати підпис. Але перехідний момент, чому саме в голову ЦВК та суддям прийшло, що це закон про нотаріат, немає. Жодного посилання на закон про нотаріат не існує. Єдиний документ, який згадує закон про нотаріат, має рекомендаційний характер і має зноску примітки з посиланням просто на закон нотаріат. Ви розумієте, що? Склалася судова практика. Скоріше за все, хтось колись помилився, і судді не хочуть підставляти своїх, фактично, колег під неприємну ситуацію. Ніхто не задавав питання, де конкретно, який закон, яка стаття якого закону каже, що я маю свій підпис. Да, буду. Да, да, буду. Да, да. Тобто, дивіться, влада продемонструвала свою ситуацію. Я задоволений, тому що це зафіксовано міжнародними спостерігачами, міжнародними представниками засобів масової інформації, незалежною пресою. Жоден телеканал не покаже цього судового засідання, бо воно небезпечно. Сьогодні на всю Україну судді сказали, що 2,5 мільйони – це цілком прийнятна застава. Ми всі, за їх думкою, платежеспроможні. Ми можемо заплатити, але ми не хочемо. Тобто ми знахабніли до того, що ми лінуємося заплатити 2,5 мільйони гривень. Тобто ми люди другого гатунку. Всі ми, 99% українців, для тих, хто сьогодні знаходиться при владі, для тих, хто знаходиться у Верховній Раді, для тих, хто вже зареєструвався кандидатами на посаду президента, є люди другого гатунку. І вони апелюють саме до нас, щоб ми сприйняли ці правила гри, прийшли на виборчі дільниці і поставили за них підписи. Бо ми підкоряємося олігархічній системі і кажемо, ми приймаємо ваші правила гри. Ті, хто зареєструвався за 2,5 мільйони гривень, це дійсно люди, це фактично намісники Бога на землі, за яких ми маємо голосувати. Прийдуть смерди, прийдуть роби, прийдуть халопи. Я не халоп, я не смерд. Я прийду і на бюлетені напишу те, що я думаю про Конституцію України. Те, що я думаю про кандидатів. Я прийду, сфотографую і викладу в соціальні мережі. І, можливо, це буде стартом загальнонаціонального флешмобу, який покаже всьому цивілізованому світу, про те, на що здатні українці. Чи здатні ми організуватися в форму загальнонаціонального протесту і показати свою думку про ці вибори. Не приходити – це не факт. Обирати з тих, кого нам пропонує влада, а вхід в олігархічну систему 2,5 мільйона гривень, я не буду. Вибачте мені, я поважаю Конституцію України, я поважаю народ України, я поважаю себе. Я не приймаю їх правила гри і буду оскаржувати в Європейський суд з прав людини цю незаконну постанову. Дякую всім. Молодець.
восприяли, що у нас творить країна. Судді призначає. Друзі, після такої промови немає чого додати. Ну, от нема чого додати. Сказав, як відпочити, а краще днів 10, тому що... Я передумав майже те, що я почав думати. Тому, на жаль, Максим відмовили. Мовили, як в першому суді першої інстанції, він каже, що він буде боротися далі. Тому далі боротьба триває, і як так буду показувати, висвітлювати його боротьбу, і чим зможемо допомагати не тільки камерою, не тільки стрім, а ще якось поради можливо, і відправляти йому своє плече. Всім дякую, всім гарного вечора, всіх зі святом, закоханим. Давайте, друзі, хто ще не є, і прошу альбом з цього відео. Далі новини будуть ще більш цікаві, більш корисні, більш актуальні. Слава Україні!